Доброго вечора, з вами Лимон. Сьогодні середа і в нас щотижневий збір винагороди. Також я буду грати не сам, а із френдами. Вони запропонували залетіти разом. Якраз зараз зателефоную їм. Привіт, я зараз не можу, я зайду трохи позже. Доброго Добрий вечора. вечір. Добрий вечір. Будь здоров. Бодя, так ти будеш з нами? Да, тільки трошки пізніше, я зараз не можу. я щас Хорошо. трошки Наскільки пізніше? Ну через катку десь так. Добро. А, ну, без питань, ми Чепуха. поки в напарниках розімнемося. Да. Давай, йди. Що ти, як справи? Так як і зліва. То хорошо. Як погода у вас? Утром йшов, калюжі були. Ну, у Вчора, нас теж он. вчора у он нас в Глухові був. Хера тебе занесло. Да, робота. А хто там ще приєднався? А, щас Привіт. гляну. А, Санчо. Здорово. Привіт, Синок. Чё ты тут? Чё вы як тут? А ми тут заебись, чё мы как тут? Чуєш, пішли в напарники на розминку? А нас втроем напарники не пусте. Не, ну поки з тобою я вдвох ещё- сходимо, а потім зіграємо. Не, вы можете гулять, но я к соглашениям работать. Просто, типа, хотел немного А. поразговаривать, короче. Я на стриме, если что. Ну ладно, не буду мешать, удачи тогда. Окей. Если хочешь побалакать лично, все, я понял. Обідив пацана. Потеряли пацана. О, це що за карта? Так, одна из новых. Я... Ну, буде зараз мені допомагати, бо я цю карту не знаю. Ты, блядь, а напарники нахуя созданы для того, чтобы вдвоем работать? Чи як? Ні, ну я просто на ній ні разу не грав і... Ну, Хай це буває що. впервые раз. Самоліти якісь. Ну, тут в основном эта карта завязана с самолетом якраз. Плент на горі. Якраз ти возле плента топаєш. А ні, плент у мене, тут, да. Угу. А Ми куди ще тут й вообще можна закатаємо. бігати? А по самолету внизу слева, внизу справа. Тут лазейки, короче, дохуя. Просто тут все таке непонятне, що я дивлюся тут Ну, дохера всього. Як тобі об'яснити, Ну, блін. забор я бачу, забор я бачу. Справа, он бачу, ось можна запригнути. Он уже одного бачу. Ай! Я чуть не здох. Тікаю. А де ти його побачив? Да, Ага. да, там двоє. І ще Я один. теж побачив. Ще один там же. Сильно близько не пікай. А. Понял. Бомба у мене. АФК? Да. Тут вони спавняться. Ага. Вони двоє у тебе, сильно не пікай. Раз. Повезло тому типу, конечно. Я Daylight прошел основную сюжетку. На стримах. І як, нормально. Бля, кайф. Одрубав руку тому нехорошому чоловіку. Да. О, внизу, там двое снизу. Один слева. И справа. Блять. Та я б ще не знав, що там ще можна бігати. Тепер знаєш. Ай, та я тут дохера чого не знаю. Ну нічого, на ошибках учатся, як кажуть. А як вони туди пройшли? Туди ж нельзя йти буде. Можна. Ти що, лапу викидаєш? Снизу можна. Ні, тут нельзя. По спавнам ж А, можна. так це ж. Ладно, я через бо я не знаю куди. У тебе. Блять. Тепер слева обійшов він А я знизу. понял.
де тут плент вообще хер пойми. А да вон. Плент по прямой. Він може і в спину зайти. Зря так зумі виходить. Блять. Сучар. Да поебать, блядь. Короче, прикинь, мені дігл випав за 200 гривень. Отлично. Я сюди ще наклею, як бахну трохи. Слева у тебе. Опять знизу, да. Отлично. Мінус голова. Там ще й калаш з Зевсом. Там недобиток. Угу. А, меча Данстра, да, знаю такий. Кого? Знаю я цей скін. Часто попадався в этому, в обезьяне. Написано меха індустрія. Да, я знаю. Я не знаю, що це таке, чи меха. Сучара. Вони двоє справа. Отут справа внизу можна пройти. Угу. Вони ще заплентять. Да. Подимайся на ступеньки. Не на ті. Це. Ну ладно. А, типа тут ходи. Да. Вони можуть, там чисто походу. Тут по самолету и слева плент. Слева плент. Да, там. Чуешь? О! Там возле плента тусуется. Ой, тревога, блядь, як не вовремя нахуй. Слева на ступеньках. Це пісець, блядь, тут ходів хуйова туча. Дивиться тільки на 360 надо. Знизу. Там этот, блядь, на ступеньках. Возле спавна. Та тут слева снизу у мене є. Угу. Угу. Я понял. Сучара просил. На то она, блядь, и разминка нахуй в напарниках. Та я привик на вертіго грати. Нюк. Ничего страшного. Мы хоть не в сухую ебашим. Минус. Угу. Сорі за флешку. І якраз для мене. Да, блядь. Ёбаный зажим нахуй. Калаша. Він снизу. І він де? Да-да-да, там. Фаер кинул. Хорош. Ідем тютелька в тютельку. Да, надо было это еще утром сделать. О, а тут тепер куди? Сюди чи що? Да, но можно и снизу. Та я лучше буду йти туди, там де лестниця є. Воу. Пулі там просвистіли тільки що. У мене є. Ще один. Дать пошел він нахуй, блядь. Дігав сзади.
Ну ладно. Де? На этому, на самолете. А, бачу, якийсь скін прикольний. Мгм. Да блять, ну що за нахуй? А що ж ти так швидко помираєш? Та блять виліз, сука, пікать мене. Знизу справа. Він на спавні вже у нас. Ба, яка хуйня. Угу. Єбать. Та ну жесть, на крилі самоліт. Да, він на цьому справа був. А лапа. Я ору, блядь. Єбать, як можна не побачить боковим зренням, ну це пісець. Я салапай на самолет. Хорошо. Єба, я пересрав піздець. Та я думав, ти щас теж здохнеш, я думав, він щас Фу, у мене аж ноги окаменіли нахуй. Оп. От, блядь, челядь нахуй. Надо було сильно не вилазить. Ава появляється. Один справа. Вони оба на самоліті. І имею в виду в самоліті самому. А, Да. Раз і справа ще. А не, я Сорян. чувствував, що він обідав. він, наверное, уже спригнув. Я думав, він в самому самоліті, типу, поняв? Так що сорян за дезінфу. М. Та що ти там стріляєш, блядь, своя лапою? Він на пленту, походу. Та ні. Пленчу. Давай. Да, внизу. З якої сторони своя? А, Тоже все. Що таке? Throwing flashbang. Flashbang out. блядь, Спасибо. нормально. Делай таке упражнення пару раз в день. І їбало не буде боліти. Ти бачив? О, їх двоє. Да. Попробуй обойти справа. Салапай, рів. Мгм. Флешка хер помогла. Вони там оба на крилі.
Щас тільки вилізу і він там, сука. Кстати. Або справа. На крилі. Хорош. Їх. Я Зря йому... пістолет взяв. Ні, я йому якраз голову натикав, но не добив. 92 хп сняв. У тебе ж так оцей Я йому 92 хп сняв. розброс більше йде. І вообще, чого ти одного не вбив, а? Flashbang. Та тому що я тільки вийшов, він мене за лапу йобнув. Throwing flashbang. Опа. Справа, справа, справа. Дивись, тихо, тихо, справа там. Сосямба, блядь. Хорош. Ничего, Ну, хоч выбили. нічого. Разминка прошла успешно. Можна даже ще одну, Ну, може. щоб наверняка. О, Там мені якраз ще й буде звання питання. дали. Мені ні. У мене 130 перемог у режимі другий пілот. У мене 209. І в мене, блядь, другий сільвер. Не знаю, мені так дали другого У мене сільвера, так ото і він в мене і не еліта. повишався. Щас. Ти вийшов чи що? Ні, чисто в лобі. Ба, затащили нормально карту. Ну ничего даже. Ага. Быстро осваивается маленькая карта. Ну мені вона не зайшла. Ой, блядь, опять вона. Ёбаний в рот. Ну что, за ней можно привыкнуть. Тем Я не более, можу привикнути до неї за того, що там дуже багато ярких цвітов. Блядь, прям путаєшся, піздець. Мені на Vertigo нравиться тим, що там тільки білий цвіт. мгм, Вона вся біла, типа, понял, хорошо противника не видно. Ну, ця карта сильно требовательна, аж FPS на ній скаче. возможно. Я уже не знал, что такое FPS. Let's show them who we are. Изредка чисто из-за OBS, OBS, этот FPS, понимаю, что это. Частота кадру. Doubts in your head. Да ты не понял. Us or them. Чи що? Я прикалываюсь. А, Блядь, пока поймаешь, да и есть. Вони на этому, на і самолете. В самоліті. Ще мінус один. один. Так це ті самі, їбать. Да? Приколи! Что я В гэпнул, а там... натурі. Ты шо? Та не, вроді. Этими... Ножиком. Базарю, це ті самі, типи. Ну и хай сосуд, значит. А, ну да, в Ось принципе. чи- Бачу, бачиш? все, Ники те самые. Ривать прикол. О, ти звання повисили. П'ятого сільвера дали? Элиту. Ну, це п'ятий сільвер. Угу. Так. Знаешь, ты и казал. Та я б не знав, би мене це Бодя просто цьому всьому навчив. Папа на горе. От, сука. Сейчас опять ночью выбьем, да? Охуеть. Второй снизу может быть. Но не тут. Да, там. А если что, то, что тут сидишь, можно прочитать.
Да, точность, конечно, позавидовать можно. Чо? Ні, ну коли часто просто з цими ружками граєш, то этот самий, як його, привикаєш до їхнього розбросу. І делаєш короткі очереді. Щоб точніше пуля Come on, летіла. come on, chop chop. Бо я раз помню зажав по типу, в мене прикинь. Вся обойма пішла в молоко. У мене таке часто буває. Та я з боді в соревновальному грав на цьому на 2 зв'яздах, поняв, там типи прям жорсткі. Ідуть. Не пікай, не пікай. А, ще один збоку на крилі. Угу. Не вовремя ти вибіг з перезарядкою. Ран. Нічого, похуй. Бачите, це подбор, конечно, 2 рази подряд одні й ті самі типи. Ну, я не удивляюсь, таке було. А в мене це перший раз така херня. Remember, this is Bandit country. Shoot everything. Просто я не зациклююсь. Ага, смок справа упав. Там де крило. Угу. Думаєш, будуть справа? А, так ти ще й села. Ззаді! Ого! Урод, сука. Я його поздно замітив, сорян. А як він заліз? А він йшов на тихушку. Він йшов по лестниці, я тут заліз. А, там можна залізти, да? Да. По цій А, лестниці. все, бачу. Угу. Дивися, щоб тебе не обійшли так само. Бомба сюди. А, ні, це не бомба. Ого. Угу. Два-два, непогано. Мне кажется, или у спецназа тут более выгодная позиция? Угу. Выгодно. Калашиком слева. Мгм. Угу. Вторий сзади обходить так, як і там був. На лестнице. Угу, плентить. Плентить. А де це? Де це? Тут? Да, справа. Хорош, дефюз. Не тут не спускайся. Лінію бачиш оцю чорну, жовту. А, ось вона, їбать. На карту глянь, бачиш зону плента. Тобто можна і тут, де Все, ти я щас. ось побачив, Да. полоска. А я по цих синіх дивлюсь. Угу. Калаш дать? Угу. Смачного. Дякую. Гастровати попалось. Throwing a grenade. По-любому там сучка. Throwing fire. Блять! Smoke. Що внизу? Та ні, то я флешку случайно кинув. Криво, чуть-чуть. Не хочеш? Тут. Бустануться? Да. Та ні, поки не надо. Или мене подкинуть нагору. Поздновато вже. Самолет, крило. Угу. В самолете. І крило. Єбать! Угу. Я не думав, що він там буде. Я піду
Іду сюди. Let's have at it, mates. Блять. А ці лазейки, це піздець прям. Мок слева. Угу. Моєю емкою. Та пошов ти нахуй. Топав громко. Да мене ж на карті посвічує, коли я вбиваю противника. Сейчас я сделаю обманочку. Зря я тебе обманку. Ні, лучше сюди не лізти. Там сидить один. Оба там. Угу. Іде. Що таке нахуй? А, сука, обійшов. Проходи Мене там, якщо що. що-то Дивися, щоб ззаді. викинуло з КСки, блядь. Ну то есть, Ти йдеш. я имею в виду окошко скинуло. Пришлось альтабаться. Дивись ззаді, щоб не було, бо там щось обходить. Ти як обходить мощно. Якщо б я знав цю карту, то ми б вже виграли. Та блядь. Ми розминаємося. Та да. Не, ну жижу я не буду рисковать пить. Бо я здох. Кого? Жижу. Що за жижа? Із мівіни. А я це в відьорка купив, поняв? З грибами. Бля, кайф. Мінус. Хорош. Мінус. Камбек. А що то? Мені почулось, или щось в'їбало в тебе? Чи то, блядь, глюк у мене? А що? Бо в мене цілий день сьогодні тут гупає щось, блядь, і я не можу поняти, чи то в'їбало, чи Та то... то у тебе, скоріше всього, а не в мене. У мене сьогодні буває. Під вечір було. Ні, давай я тут буду контролювати. Там внизу на ступеньках. Ага. Именно возле планта на ступеньках. Ах ты ж сука, слева, де крыло на той доске. Понял, да? Угу, Сейчас там, пойму. писюк. Справа. Пошел на ступеньки. Угу. На пленту дрочить. Ні, він тут десь. Я ж кажу на пленту. Я помню этот, на Зевса тут охуенно ебашил. Типа Ми понял. сьогодні з Боді гонку вооружені грали, так теж друг друга на зіпса брали. Прикинь, виходимо, два дебіла друг на друга з зіпсами і не попадаємо оба. Флешка? Я тебе підпар, да? Возможно. Отрабатывай тепер. Справа, сзади. Чекай, просто чекай. Поднялся. Ты серьезно? Єбать, як я не Серий. попав? Ну, Та в мене точка на екрані. просверлено. Я просто не точка пойму, до як я не пизди. попав. Я вже поняв. Та нічого, все буде нормально. Що, тобі Льоха не перезвонював? Бо я йому казав. Не. У него там учеба, занятый. Я вахую. Я обкоц. На кого ти мене просив? На, вапу. Обойди знизу під самолітом. О, там вапа була, да.
слева. О, і там авапа осталась. Ну я накуцав. Унизу? Та він, наверное, Ну, поміняв позицію. Заб- Поміняв По-любому. позицію. Оп, Все. мене було чутно. І не хуйово. Ха-ха-ха, хорош. Оце то, що на шифті якраз ішов, спасло Да, мене. да, да. І то, що я там гупнув, а потім перейшов в друге місце. Блядь, ебать виноград вкусный. Угу. Маленький, а солодкий, пиздец. Блядь, куди я пішов? Дивись, там авапа може бути. По мені Та ні, не лов. отрабатують по мені. Я лоу. Даже не бачив откуда. Коцаний пиздец який. Лучше пістолет возьму. На крилі. Я би пістолетом так само попав, як і з авапи. А що в тебе за імом? А ти що не бачиш, який в мене аїм мощний? Аж мінус 100. Отам. Да, крило, крило. Да ёб Оба твою там. мать. Слева, сука, сняв мене. Єбать, проїбаємо цю катку. Ну раз ми проебуем. Надо було цю карту вообще убрати. Я нічого брати не буду. Я Мені оставлю більше всі нова карти. карта моменту нравиться. Да? Угу. Ну там вона більш проста. Согласен. Та я, блядь, ну чо, сука, воно не рігає, я не можу понять. Бачу. Ну, він казав одну катку, він уже проїбався. Пісю дронькає. Дуже довго. Так. Let's roll. Ви готові, діти? Готовтесь, троє на спаун. Забрав твій фраг, случайно.
Хай, Хайті. хуй тім. Команд банана. Угу. Да, банани. Банана! Один Бачите, стоїть. мікрофон зафонив, як ти тільки що сказав банана. Епічність добавив. Та як воно не рігає в голову попадання, ну? One mid. Ласт. Скажи пусто. Go, go, go. Хорош. Просто повезло. У мене, кстати, калаш подорожав. І 60 гривень вже стоїть 104 гривні. Сильно. I on mid. А цей чувак, яким я зараз граю, качок оцей, купляв за 285 гривень, а зараз стоїть. Ой, не зараз, а ось було, коротше, подорожання 651. Ого, даже так. Можна було продати, але я не захотів. Boost. Nice. А що він кричить? Фраг, да? Не їбав. Бо я щось. Чуєш, бустани? Ой, кажу бустани. Дропни мені що то, 8 тисяч. А, вже не надо, вже не надо. Забирай. Спасибо. Добре. Блять. Boost. Отлично. Там двоє. Туміт. Не знаю як. Я його навіть не бачив. З канала, походу. М? З канала, походу. Банан тут. Go B. А, окей. У вас... Да, банана. Батя, ти бачив прикол такий, як під конусом бомбу ставили? Да. Блядь, надо буде попробувати. Ты понимаешь, по звуку чутно, де этот. То для тупых ставляють под конусом. Ні, ну типа не видно. По звуку то чутно, де вона піка, ну непонятно де. Такі, як ми вже знаємо, де пікає. Purple. Can Тим більше, коли ти єшкою ходиш возле звука, а воно починає діхати. А, ну в принципі, да. Я їбу. Снайперюги нахуй. Чо, убив? Прям в башкет йому зарядив нахуй. sit. Plant.
Я ножки помив. Фонтанчику. Що ви там? Уже в катки. А, ну ладно, я ноги тоді пішов мить. 4-0. Зачем Окей. ноги мить? Що, ноги воняють? Second mid. Серый справа. Да. Он в этом смоке. Ебать! Та ну пизда нахуй, я ебал в рот цю КС-ку. Не, ну ты, конечно, придумал с 5 метров с лапой торчиться. Понятное как дело, вы. что не вывезешь. Не, ладно, если прям попадал. Тільки що з калаша насипав, блядь, і воно, сука, не рігає просто. Я, блядь, музикою лучше займуся. Це інтересніше. Найс флеш. Все. Бомба на миду. Музику я отработав. Бомба на миду. А лапа дрочи. Та йди нахуй, блядь. З моєї ж лапи мене й убив. Дуй, дуй. О, де я затушив. Мене Весело, зараз да. будуть тут ждать. I'm planting the bomb. Terrorists win. We are doing this. Кала, тебе лапа надо? Та як хочеш. Давай. А откуда в мене калаш узявся? Мені що, дропнули Тебе калаш? да. А. Ебать, сьогодні прикинь, Мид. Боді в карту Двоє. грали. Убив типа в голову через Бодю. Якраз Мід. в таймінг він вилітає. Мені в прицел. в лоб. Mid 2. 1 B. Maybe 2 B. 1 A. Check second mid. Or apart. Behind. Behind. Откуда, сука, с той хуйни вылезла, наверное. Short. Ну, ну. Maybe. Балкон. Балкон. Найс. Чел в куток іди, бомба не троне. На міду сидить за лапою. А ні. Сьогодні, знаєш, які посилочки прийшли? Гантель. Короче,
Заказав собі этот. Як його? Короче, ремень на спину, поняв? Угу. Для тяжелої атлетики, щоб Я знаю для чого. Це станову щоб тягнути. штангу Як подимати. А, щоб спину фіксувати. І эти компресіонні бинти, короче, налокотники, наколенники. Мгм. Уже фиксируют суставы. Блядь, ну качественнее, я именно, блядь, не прогадал. Флажка. Угу. Судя по тому, як вони тут закидують. Та твою мать. Вони на Б. На чем? На Б. Банан. Банан з калашом іди. Вони вже. За дошками. 3, 2, 1. Пікай. Чуть спізнився. Угу. Я эко. Сильно. Безспорно. А чё, порно тоже норм? Чё без? Сильне заявлення. Буст. Буст. Двоє на... 1B, 1B. Go push. One банан mid. Давай, время. Він походу слева на ящике. Пікай. Не на шифте. You don't have got А, one. Молодці. А, бомбати не у вас. Я понял. ага. Буде в кеску зайшов. Помив ноги. Ну да. Что, попробуй с мухой проебать. Full A, full A. Я так розумію, у вас 3 що, да? Не, мы выиграем 6. Та пізда. Як успіхи, Сірий? Доритос хаваю. Я... Оп. Уже 4 проебали. Оп.
Можна я на концерт піду? Там хтось грає так прикольно на цій своїй балалайки. Так Берлин, Берлин. Дивись, якщо що, бомба в тебе. Ні, хуй давать. Бомбу мені. Ого! Дивись, акуратно накидують. Отак от зняли. Уже не в мене. Я на цій карті рідко граю, поняв. Так вона мені якось хуйово дається. Поняв? Мені просто ця карта напоминає Нубіса. Ходів багато, поняв. Да, є таке. Я ще й свою авапу отжав у противника. Бодя. Пішов двічі Бодя. ноги мить. Він нюхає бебру, походу. Ти знаєш, що таке бебра? Я і був. Пісюн. Це по-западенськи, да? Угу. Ну я пам'ятаю, що щось, блядь, щось западенське, але я не пам'ятаю, що. Ебать, мені кажется, или, блядь, я вже параноїк. Тут, походу, флаг України сделали. В вікні, за решетками. Є така хуйня. А справа тут. Я бачу. Це просто синє окно і доски. Ну то... Да. Ай, ззаді! Сука, задивився, блядь, нахуй я пошов. За своєю лапою. Maybe spawn one. Spawn. Check spawn. Yep. На нахуй. А, банан. No? Банан, чекай. Да. Єбать, я мощний, у мене цілий один кіл. Ну, Да. костюм прикольний. Угу. They don't mind using it. Піду з ділом проігрувати. Gear up. We're going in. Сальтуху зробив. Не хочеш бустануть? А, або бустануть мене. А ти де? А, Давай, запрыгни. Inside. ага. Все, стой. Full eye. Страшно. Очень страшно. Сразу приседать не надо. Так точнее. Так, пикай тут, а я пошел на А. Угу. Тебе так более выгодна Это- позиция буде. Дай. Опа, у мене, пацани. Понял. Бібом, Голубі. дивись там. Оба. Розкидуєш. Угу. Уже 2 кіла. Last. Бомба у нас? Last. Да, і він на міду. Може і спавна піти. Спаун. Є спаун. Сіті. А тут? Да, Хорошо. да, там. А, то наш біжить. Ніхуя. Ха! Що таке? Чувак вилетів. Возможно.
той чувак, другий, який біг, поняв, перший пішов, я його пропустив, він бомбу плентив. А другий, дивлюся, пробігає. І продивляється в мою сторону, ну мене не замітив. Ну то я його вже і вальнув. М. Ебать, у нас в команді страшне привидение. Курка. У мене, короче, графіті під названням підсмажений. 72 штуки. Я не знаю, що за фільм. О, вони здались, ти поняв? Вообще хорош. Де у нас там Бодя? Вертався в сім'ю. А він виробив наушники. А, він в соревновальний пішов. Що, дурак, блядь? Хіба? Да, змагальний міраж 2-1. В мене його не отображає. Хелбой. Якийсь третій аккаунт чи що? У нього їх багато. Ну що значить бустер, блядь? Блядь, так він буде з нами грати чи не буде? Ну, чекатиме часу точно нема. Та ну понятно. Листок нахуй. Ну пошли тоді в напарники, хулі. Яйця морожу. Да, пішли сходимо. Дока не ця карта, пожалуйста. Посижу на картонах трохи, 7-ка є. О! Ну ця карта норм. У мене є Я на ній грав этот... частенько. О. Саня, вот Там Блиц свайба, пошел. торт. Этот, що хотів сказати, що на цій карті в мене є в ТикТокі вирізки, коли Зевсом наїбашив. Ну. У тебе щось з мікрофоном. Ні, Ну, то, скажи щось. то подлагує. І нет подлагує просто. Ну репи. Ну теж зарепів тільки що. Та і нет подлагує. Сейчас нормально ж. А ну скажи щось. Ну, сейчас же ж нормально все, правильно? Угу. То моя подлагувала ОБС і нет. ОБС-ка це що? Програма для стримінга. Бачиш, який у мене стартрек? По 250. Вроді би бачив чи не бачив. Зараз ми не в дивилки граємо. Вікно. Мінус. Ай. Молодець. Ось такий. Да, ти показував. На минулому стрімі. Come on, chop chop. Бля, може мені отойти? І грати далі сон. Не надо. Так я ще й броню даже не закупив.
Да і з цією М-кою просто не бігав, думаю. Надо з нею побігати, вона дороже, чим Вона та, що глушитель. попізже оцей, то що в мене МК. Вона лучше, більш точно. Це я знаю вже. Це, ну дивися, та, що з глушителем, Там з дробашом. угу. Бля. Ну, ця, що без глушителя, вона на сотню дороже. Так що там та сотня? Ну да. Блять. Кину вообще не туди. Мінус. Бомба у мене. У мене. Довийобувався, дебіл. Гля, який скін, хедшот називається. А де ти прочитав? А, постріл у голову. Да. У мене просто на українській мові пише. Ні, я то знаю просто як він на англійській називається. У мене теж постріл в голову його показує. Там двоє. Возле окна. А вапа, їбать. Поправимо. Ну да. Right, lads. We're on. Не пікай. Ну він коцаний, сильно коцаний. Окно. Не виходь в прицелі. Я бачу, як він мимо мене йшов. Потім він швидко іспарився нахуй. Ти коли в прицелі виходиш, в тебе обзор менше. Воно так. We are Хуже. out of here. Throwing fire. Лоу. Окно. У мене тут. Тихо. Там двоє. Блять, вторий, сука, з бомбою. Обох накоцав. Він спустився. Опа! Дивись, ззаді може бути. Я просто чую, як він упав. Короче, сейчас пішли за мною. Я сейчас сделаю обманку. Move it, move it. Ебать, обманка, конечно, мощная. Ага. А вапа? Вискок. Поспешил, блин. Good day to die, people. О. Іди сейчас за мною, сейчас прикол покажу. Скажи давай, без покажу. Буквально секундно, іди сюди. Let's do this. Сюди йди. А я бачив, побіг. що там это, вінчальний этот. Ми ж тільки що стояли тут. Виходи за мене. А, я бачив. Decoy deployed. Ти станеш моєю жіною. Накоца одного. Хорош. Ну, другий тут же.
Хорош. Зараз так. Throwing smoke. Мінус. Throwing flashbang. Долбоёб. Flashbang. Хорош. You will all die. I planted the bomb. А! Вина щось там мало дуже стоїть. Що за хуйня? Диви, бах з бомбою. На времени. Together we can do this. Не поняв я. Smoke's out. Fire in the hole. Угу. Я накоцав його. Ну там, да, туди пішов. Grenade. Flashbang. Smoke. Activating the bomb. Сука! Я так і знав, що він оттуда зараз вийде. О, здоров. Ты куда? Налево, направо? Налево. Хорошо. Слева вже один сидить. Угу. І лаз тут в хатці. Блять, горло начало болеть, сука, после цих. Насмоктався. Дождів, А, Move, come on. Flashbang out. Smoke. А, сука, тоже за лапой, да? Here we go. у тебе. Угу. Викликай. За стінкою. Давай! Тобі надо було не пікати. Я прям чітко бачив його ствол. Сказав би, що я його бачу. Та похуй. I'm throwing a grenade. Grenade. Походу обидва в тебе. Flashbang. Один точно флешку кидав. Та як то? Ні. То їхня була флешка. Старий там на снайперкой. Быстро ти сработав, конечно. Та я його голову побачив, як він по тобі їбашив. На наше м'ясо на подработки. Де мої гроші, блядь? Не знаю. Now we Де гроші?
Де моя кар'єра, да? Flashbang out. Throwing flashbang. Три тут. Нормально. Чудово. М. Да, там дали. М. Цей свисток так і не відповів. Ну ебать, моя пару каток или одну даже и все, и я нагулялся. Та ну да, наверно. А я все на Дасті ніяк не можу звездочку получить. 6 сівлер і піздець. Ну давай, Бодю, подождем, у нього 9-5, там недовго йому осталось. Дивись. Недовго це. Пішли, чуєш, пішли якусь в ету, блядь. Поки його немає. Треню. Ну да, типа в карту, короче, із майстерні якусь. Ні, тебе не є? змить стерні, ні. У мене є ідея. О, ти опять пролагав. Алло? Погнали изучать карту. Алло, Повтори. кажу, погнали изучать карту. Яку? Зараз побачу. А, Мілс. Да. У мене тут був колись. А, точно, ми ж з тобою тут і грали. А, похуй, давай тут. Чисто на лапах. Куди бу... А, на вапах? Давай. Да. Куди будемо ходити? На Б. Де найдем? Хм. Там є на хвостка. Ага, я понял, де ти. Ауч! А, давай ще таке правило. Як закінчиться кошт, і не вбивати до тих пор, поки лапу не візьму. Або ти не візьмеш. Хорошо. У мене ще одна лапу є. Це типа мені, Та, спізді. мені виходить подихати, да? Ні, тобі ждать, я тебе не... Я... Ну, ти реально? Я Всё. только что сказал, пока лапу не возьму, ёбаный в рот ты. А, все. Все. А так це ще й розминка, нахуй. Ну, да. Я понял. Тоді давай на діглах будем їбашиться. Давай на ділах. Як ігра начнеться. Угу. Хорошо. Що, ти купила лапу? Да. Снял, конечно. А? Я побежал за лапой. Що, зараз на ділах? Да. А як хвати кошти, тоді можна буде і этот. На лапу взяти. Ну бажано условиться, щоб в обох лапа була. Не, ну понятно. Подсобирали деньги. И типа это, если уронила лапу, то уже не убивать до тех пор, пока лапу не возьме. Я не Ну, понял сейчас. ну то есть, я с пестиком, мене не убивать, типа. Хотя, блять, ладно. Можно и убивать, но це буде пиздец як сложно. На діглах їбашить лучше будем без лап. Нічого собі. Я тобі хотів предложити після того, як заграємо, 1 на 1. Я хочу подивитися, як ти підтягнув свій скіл зіграти на ім. Хто я? Ні, та з тебе я знаю, Костя? з Костіком, да. Я то знаю, як Костік грає, ми з ним Та в мене коли- хуйовий скіл, чесно говоря. Та я знаю, як ти граєш. Я з Костіком хочу попробувати. Ми з ним колись вроді грали.
Щас. Ні. Так чуєш, за мною ти теж давно грав, це коли було. Коли ми на карті з майстерні грали. Без обід, скажу прямо, я тебе все равно виіграю. Кого, мене? Да. Та понятно, ну блядь. А Костя я просто чисто не пам'ятаю. Я не такий натасканий. Хотя чого, Водя, я б так би з тобою не согласен. Може, де-то, блядь, тобі проїбав. Ні, десь би може і проїбав, я не спорю, що я типа тебе в суху виіграю. Я просто тобі кажу, що виіграю. Тобто, по-любому там якийсь раунд дай возьмеш. Може навіть і так. Тому що в тебе що-то імчик, блядь, в останнє время я дивлюся под цей. Под В заржавів. телефоні менше втикати треба. Хуйовенький став. А ти що, гранати используєш? Сорі. Так в тебе теж розкидував. Хіба? Я чув в предыдущому раунді, як летіли твої грени. Ні, Стопани я ніякі А, грени не кидав. Лево, блядь, не йду. Та подіни. Все, поняв, не беру. Даже і думаю, їбать, які грени. Можеш даже потом стрім пересмотреть, чи я купляв зовсім грени, чи ні. Це ж Бодя включив, потім чую, воно взривається, а потім він тільки ж забалакав. Ну да. Мам, чуєш як пленчить? Це я пленчу, да? Так хуй пойми, блядь, понімаєш? Ці Костя такий, я бачу. Не кричи. Ауч. Кстати, Костя, А. я тобі скажу, що можна буде, як насобираємо на авапу, чисто навзумами попробувати. Як... О, Тоже як варіант отличний. Типу, Просто носкопом Костя, ти я хотів. Да, навзум. Чуєш, ми сьогодні грали, я убив смок прострілом в голову, тільки без флешки. Блядь, нахуй я флешки купив. Бодя, ти лучше розкажи, як я сьогодні, блядь, убив тіпа через тебе. Да, прикинь, коротше, Сережа чека, типа, я вже навівся йому на голову. Коротше, Сережа убивав мене в голову, поняв? І убиває типа, на якого я навівся. Сильно. І молодець. Хорош. Зажав, так зажав. А, і не кажи. У мене, кстати, хватає на авапу. Ну, я, кстати, тоже. Беру. Берем? Да. Сейчас Сука, будем ты- стеклянной пушкой, бля. Да, но зумом тяжело буде мені попасти. А, це ж... Бля, це ж без прицела. Я взагалі ну, зумами не вмію грати. А така ж сама хуйня. Даже- Кстати, можно было сейчас наловчиться. Даже Блядь. з точкою на екрані, блядь, у мене щось воно взагалі не летить. Я без точки, но... Пизда. Ніколи. Я щось попав? мені не грає. Ти мені 15 хп оставив. Да? Жди, Мгм. пока лапу не возьму тоді. Хорошо. Она вроде бы должна там лежать. Ну, я тоді на дігл переключаюсь. А вапа за мною, но я на діглі. Да, я понял. Я скажу, кого возьму. Нафіга, ти йому навіть такі підсказки даєш. Це так мило. А де Авапа? Ти часом не мою забрав? Так ні, ти ж, ну, це ж новий раунд, як ти її забереш. А моєї нема тут. Я на ділі. Піздюк. Да? Беру Авапу. Хватає? Да. Все, плюси. У Віно 1992. Ти купив молік чи що? Ні. А що ти взяв, що молік я купив? Я гранати не беру. Степанув. Ого.
Що ж ти там А ти так куди? бахкаєш? Куди пропав? Угу. Текстури видно дыряві. Куди ти слиняв так швидко? Ебать, 10 секунд. Ба, ти шмаргаєш. Давай сейчас на сходим. Погнали. Бо, блядь, ми так довго будемо шукати друг друга. We must work together. Green, why you kick me? Дебіл, блядь. Дебіл. Понял? Слава. Все. Прицелився, бачу. Ні. Блядь! Чую себе на Диком Западе, только на более мощных уровнях. Та що ж таке, блядь? Як я, блядь, не попадаю? Я бачу чітко, блядь, як точка на тебе наводиться і не попадаю. Ну, похуй. Я тебе и казал, та точка до пизды. Та ні, іноді помагає. От в CSGO помагала, блядь, пиздец ця точка. От на Лего, короче, АВП Лего на карті. Іграв, так, блядь, з точкою вообще не вздумав. Летіли, блядь. А от час, сука, таку дрочь зробили ці, блядь. Що, туди же? Угу. Фух, єлі подловив. Потом можна буде на зіпсах попробувати. Ти хвата на лопу. Да. Просто если не будет хватать, это диглом захуярит. Буль. Єбать. Ще й в голову попав. Бодя, Да. ти що робиш? Ноги мые. Не лягаєш спать, да? No more talking. Опа, Чуєш, як він тужиться. Як ти думаєш, що він не робить? надо. З рукою. Сру не надо. Я на А. Я тоже. Єбать ти мене іспугав, піздець. Я, блядь, думав, ти завапай. Хоч би сказав. Що ти зробив? Так я тебе предупредив, що я буду. На вапу хвата.
Ха-ха. Знаєш, де мій спавн? Де я спавнюся? Ага, щоб ти стояв, ждав, поки я прийду. Ні, я Прицелившись. на ап іду. Все, я оставив вапу. А чого ти оставив? Ну, щоб ти прийшов, взяв вапу і ми на ап пішли. Їбашить. А, так я савапай. А, блядь, я, получается, тільки зря бабки потратив. Ні. Єбать, єлі попав по тобі, це піздець. Бодя, ти доіграв катку? Та й давно доіграв. Єбать, ти серйозно? Да, я слухаю, як ви граєте. А ми ждем тебе, блядь. В Я, натурі. я доіграв ще, як оце ви писали, і все то. Я ще як розмутився. Та Я хуй ти ти пойми, я пісюн. дивлюся, теж щось там стріляє, взриви, блядь. Та то в Думав, мене ти ще граєш. відео, все то. Заходь Так тоді. казати надо. Та я слухаю, як ви граєте, мені так інтересно. Заходь. Я- Куколд, блін. Короче, коли ви будете з Костю Ясно. один на один грати, я зайду в качестві наблюдателя подивитися, якщо ви не проти. Та що нам? Мені просто буде Так а інтересно. що, заходить, буде Да, катне, попробуємо, да? Давай. Тільки Щас тоді. ми щас не в треню, а гулять нормально, поки левел не окрем. На Так. даст підемо. Щас. Так кому ти пиздиш на даст? Там всі карти вибрані. Стоп, а на які ти карти будеш запускати? Всі. Ти що, відбився, чи що? Ти що, від голови відбився? А тепер третій раз повтори. Сережа? Бодя, прикинь. Короче, Що? грали з Костю в этот. Ага. Грали з Костю, короче, в напарниках перед тим, як ти грав. Ага. Дві катки, короче, на одну карту попадаємо. І прикинь, ці дві катки подряд попадає два тих самих чела, короче, з якими ми грали перву катку. Короче, другий раз Бодь, подряд. скажи, що таке буває. Ну, блядь, у мене таке рідко буває. У мене таке буває постійно. Єбать, ти зі своїми 4 зв'яздами, це ж піздець зараз буде. Та це Костік зараз вибере свої ці карти, нічого там не буде. У мене навіть калібровка не пройде. Якщо б я соло калібровку приходив без вас, мені б звання більше набагато дали. Єбать, у тебе пісюн файний на цьому, блядь. На нікнеймі. Котячий такий, усики дорисуй йому. І такий, знаєш, хмарку над ними, типа мур. Ти що, вообще, да? Угу. О, ця карта Окей. непогана. Хоч щось толкове. Главное, що не Анубіс. О, нюк, на нюки можна, нюк хороша. Да? Кстати, забусти мене, йди сюди, йдіть обоє сюди, будете допомагати мені бустити. А ми не успіваємо. Коротше, ось сюди на ящик, ось сюди на ящик, бустите мене, я на саму гору залажу. Хорошо. Тільки швидко це робиться. Погнали на пістолет, зараз провіримо. Let's go, fellas. Де у Тільки Кості одного, тут а четвертий сільвер. Алло, guys. йоу. Там Це походу. хіба четвертий, То пацан а не молодець. третій. А. Це вроді би Ну, третій. подивися. Це четвертий. Я не бачу просто по чому ти Це читаєш. четвертий, це. Ні, який четвертий? Це п'ятий у нього. Це п'ятий. Яке Чого п'ятий? п'ятий? А, Раз, стой, полоска, йо-моє, 2, 3, це нього. 4. Це в нього основне звання, четвертий, да. Ось сюди забустить, контра. Бля, я попав. А, я попав, контра. Є. Єбать, сюди, ти сюди, ще сюди, на мене забудь, кажеш сюди. быстрее, давай вже пиздуй. М'ясо нахуй. Бля, я здох. Це Го мій- бустінг. Ти проїбав свій буст, блядь. Да, та я М'ясо. проїбав, я короче, я чисто скотч, чисто ліс, поняв. Ну, короче, до той фігні, щоб це, що я делав, треба придрочитися, я її просто знаю. Єбать, нас обходять, парні. Аутсайд. Костя, ти там. Мені тут плохо. Я поняв. Я зверха питаюсь контролити, мені ніхуя не вийшло. Гараж. Блядь, патрони 11 штук, Ззаді. да. Справа ще, справа. Давай. Як не рігає, сука. Лево подбери бодін ствол. Удобно? Ага. Де?
А Бодя не надо. Бодя. Та виключи, Бодя, йобаний в рот. Все, виклик, то я лоханувся, то ви тут скидали так фігню. Не Бачиш, ти задачів грав благодаря звукам. Якщо Та ти змог, ніхуя, благодаря тому, що в мене 3 патрона. Тушують. і ти все тим, А що що по це? тобі не... Бодя, Бодя, іди сюди Так. забустимся, я тобі щас покажу. Воно Ось туди я. щас буститься будем. Куда? Так, Ти що, дурак? блядь. Туди нельзя Іди сюди. залізти. Можна. Ну давай, полізли. Пішли. Пішли. Я бачу, як тіпи в КС2 бустились. Блін, ну куди ми з Костіком бустились, туди можна залізти. Залазь сюди, быстренько. Заліз. Давай. Та бля. Подпригнеш, може. Я його не пускаю просто. А! Та не двигайся. Я не достаю. Блядь! Уже Б заплентили, алло. Це бетіо, Б? Да, Б. падай в дирку. Блядь, кажу, падай в дирку, і тут тіп збоку. Мгм, там двоє. Один на рампі сидить зверху. Ага. Так ось там не себе, дивись, він зараз усі тут є. Ага, уже. Блядь, патрони, та я мене... Я головне, я думаю, та фігня прострелюється, вона Пісеньовий прострелюється. код, конечно, якийсь. Це пофіксили. Кося, М. надо твоя помощь для буста. Там чисто Не-не-не, висоти не хвата. я щось... Та попробуй чисто, чи пофіксили, чи ні. Давай якраз в за лапками тренувачному видно. зайдемо і перевіримо. Нас якраз троє буде. Троє я їм карту вибирав. Надо буде їх качати, ще, конечно, лучше. Мені А, просто тут- інтересно, чи пофіксили цю хуйню, чи ні. Скорее Можна да, з чем РКС нет. поіграти. Ой-ой-ой, Улица Блядь. чисто. внутрі єсть. Так, я піду водички наберу. Побили. І цей. Вмер. Закидывают, конечно, мощно. И цей. Деф. Деф. Бля, в голову. Outside. Outside, man. Yeah. Деф. Left. Дебил, говорю. Сушка Це А, злетіла. нахуй. Та там і тушки позлітали. Наверно, 8. Два пісюна дрочаться. Та я тут стою, хвати мене бить, я бачив прекрасно, я просто відвічаю. Той воду пішов пить, хвати мене бить. Нехуй втикати. Гулять же ж першого, алло. У мене все по таймінгам було розписано. Тебе, походу. Вон, аутсайд есть, эвапер. Опа. Сережа, нам з тобою вже напіхали. О, це дівка, я тобі кажу, не пацан. Ага, Пацан. нам- Це пацан? Просто малолетний. Школьник. Да. Green, what is your name? Давид. Олександр. Не watches, а what is. What is your name? What is your name? Green. Вияжи. Ти не нажав кнопку. А, what is your name? Green. Опять не нажав кнопку. Та в смислі в мене, what is your name? Green. Да не нажимаєш ти на кнопку. Ти не нажимаєш на кнопку. Ну, воно не показує, що ти щось кажеш в чаті. А чого, він згори прострелив? У мене все показує. А ну ще раз. Алло. Ні, Ну, ти в Діскорді ніхуя. щось пиздиш, тебе не отображає в лівому нижньому углу.
Тоді не знаю, в мене треба буде нажимати. Алло, мене чутно? Да, чутно. Єс. Ну, І ваш ну тебе. і Костю чутно, а те щось не така хуйня. Заново, значить. Може кнопку Може збросилась. мікро треба переподключити. Може. А, може, кстати, Не, може микро так не, бути. нас же ж чутно тут. То в игре кнопку надо настроить. Та, Ауч. Заново вибрати її. Внутрі двоє, а вапа є. Ну, снаружи вже двох винесли. Мене, тебе і пісюна. Найс грін. А він взагалі голубий нахуй. Maybe outside. Out. О, в натурі голубий, їбать, а чому мені зеленим отобразили їх? Потому что у него этот аватарка с зеленым фоном. Точно. И цей. Найс. I'm defusing the bomb. Опять ця сушка слетіла, надо збивати. Достаю кулемета і буду збивати цю сушку. Я достаю енлоу. О, а я люблю енлов. Енлов це Щоб ти кем? понімав, у мене по селу проїхала така хуйня наподобие Нептуна. Ага. Такий тубус здоровезний на ньому, їбать. Та я знаю, у нас така сама їхала. Круглий такий вообще. У нас з Костиком теж лічно тубиці були. А, так, Ну, понімаєш, після його вистріла можна в той тубус підерів дохлих складувати. Та то капець. Марінувати. І кучу саме головне. На улице есть. Хорош. Дурак. Блять, Зверху на патрони! криші є. Та йоба! Добийте, very low. Добийте там авік. Костя, давай з пістолета його допікай, він лоу вообще. А це не це. Я того А, добив ну, сразу, ну, як ти здох. Сразу як ти здох, я вже його захуярив. Костик, що за ім'я? Ні, чуєш, в тебе чого-то шляпа розпухла. Вот. Яка? Ну, он Ти не же, поняв, блядь, да? над тобою. Сука. Бодя Щас не не поняв помню. гона. Я не поняв, чесно. Те що в Нікі єсть? А, поняв. Ну да, отож. да. Тож і є шляпа. Я Діалог понял. кусила. Да, я оса, знаєш, то королівська. Королівська оса? Не Да, поняв. вона здорова і больно вкусить. Вона здорова така, що я не знаю. Ти прям моя перед мушкою ходиш. Чуть не в'їбав ти її хеда. Давай, їбаш, ти мощний. Походу на Б зайшли. It's B. Чо ти мене лякаєш? Та хуй його зна, блядь. Чо ти не на Б? It's Да. Не чо ти не на Б? А я їбу, де вона бомба. В дирку падаєш і ти на Б. Ну, блядь, я в цій карті тільки напарниках грав. В соревновальному на хуйово. Алапа, who take AVP? Давай, АВП на калаш, на. Давай, давай. Та мені давай, а не йому. Я калаш получив. Я стрільє все равно. Поцели мене сюди. Що ж все таке вдома. нахуй? Клей. Серйозно, походу буде стріляти. Ей, бомб.
Откуда, блядь? Що на ти, Він урода, тебе диви. обійшов через дима збоку. Єбать, наш тип, конечно, семечки вообще не целиться. Ніхуя. Видно, Це що як я школьник. казав, Сережі не надо, давай в АВП. Та ти б теж нічого не зробив. Правильно, я собі купив. Угу. Давай Дивись, мінятися нам. Дивись, як умру щас. Давай. Знакома картина, да, Бодя? О, зелений так прикольно стоїть. Посади мене тут. Ніхуя. Не подсажу його, пішов він нахуй. На. На, подсад, блядь, заїбав, Бодя. Та їдрать, я убив. Щас мене тут Та підпригне. не ти вбив. Хто? Я убив, що ти розказуєш? Да, блядь. Да. Вообще-то я вбив, а не ти. Кого? І я убив, ми місті з тобою по одному типу убили. Да? Ой, що? Да. Їдрать, ти провтикався. Там зверху тіп на башні, на вишки, на Та я столі, понял. який мене сняв. Добивайте його, Лев. Не успів. Та що за хуйня? Получається, ти убив другого, ти убив другого. А я вицелюю внизу, а побачив, що вгорі тіп. Я просто понял. навестися теж Я не понял. встиг. Та це пізда. Сережа, убий наверху, справа пікай, ти будеш бачити. Бачиш? Возьми мою алабу. Та він просто засідав так. Та там, якщо вони так ползать, їх дуже легко. Алабу. Угу. Ну, красиво зробив? Та вообще Круто покрасиво. отработав. А, ой. Забрав Бодя твою авапу, прикинь. Та без Б. Ще три. А я з діглом піду. Один хуй здохну. Ой, А, економлю. а вдруг ти ще зробиш, ти лучший, ти витащиш на Прикол, ми з двома алабами, а блядь. він этот ейс в'їбе. Здігла нахуй. Ага. Це позор буде. Ага, конечно. Костик, іди, Костик. Ай, мене сняли. Зверху тебе сняли. Ні, збоку. Там двоє на А. Сука, ну ти ж хочеш. Пізда, блядь, я от до того був відкритий. Капець у мене їбать. Реально всі їбачить. Там відкритий був. Та заїбуть вон його. Рампа убіжав. Ебалися сейчас будуть трахати по кругу. На Б, на Б. Бомба Б, бля. З усіх щелей. Школьника сейчас отіміють. Буде педофілія. Ага. Не, в нього місячні пішли, бачив. Бачив. О, no. І зараз він здохне як лошара, блядь. А чо як? Блять, все равно на лапу не хватає. А я опять здихну. Я Ти така так. же хуйня. Decoy. Grenade. Закидують рени. Улиця, улиця. Угу. Вулиця, хепні. Цепанув. А, хорош, на МК. Ні. Зря ти МК не взяв. Креша. Криш. Так. Яка Sorry. хуйня топала. Та в голос ото всяка хуйня попала. Дайте його доб'ю. А вапа хватає на вапу. Це ласт раунд. Немає смислу їх купити. Хоча куплю кулю. Забирайте калашками. Єбать жирні, да? Диви які, блядь.
Ти що? Аж уронився. Ти Бідненький. хочеш попити авік? Та не може нахуй авік. Там на цьому подоконнике, походу. Б? Походу, да. Да. Сука, ззаді. Серий, куди ти дивився? Та й, блядь, я його проїбав. Серий, куди ти дивився? Бі, Куди ти мій ступid. молотов побіг? Бі. Maybe right. Не, в окне, в окне. Ти мене наїбав, я. Go dev, check window. Не успеваешь. Не успеваешь. Писюн взорвался. А, понял, там де взрыв, у него конча вилітає, коли нікнейм пише. Точно. Ага. Я вовремя сібався, остався незаконтаченим. Сука. Короче, хтось Костя, уронився. я ти розказував прикол. Познайомився, короче, з дівохою в Девінчику. І вона мені щось, типу, общалась, пише, немає 90 гривень, типу, позичить. Пишу, ні, кажу, сорян, я нищий, поняв. Все, після того вона нічого й не писала більше. Потому что она ради бабок и начинала общаться. А? У мене такі самі було, пише 200-300 на ліки не буде, я кажу, ти що їбанулась? Иди отсюда, больно нахуй. Да, чуєш? Коротше, ні фотки, ніде нічого. Каже, на ліки не буде там. Та то, блядь, пацаны так наебывают, я вам кажу. Ти помню, я 2 хеда в'їбав чисто. Бачив. Бля, Костя, віриш, ні? Мені, блядь, от добавляються дівки до іншику. Ну, я ж там чисто думаю ради знакомства, общения. І половина мені із них чисто пише інтим фото і відео інтересують. Серый, я И шо, тебе блядь, кажу, то, возможно, пацаны наебывают так. А це невозможно, а воно так і є. Ну не всі, кстати. Є і тёлки на самом деле. Ну, Пишу, ти їбанута, говорю, блядь, є, кажу, така хуйня, як порнохаб, кажу, блядь. Вона Правильно. така, ну, кажу, так тим более, кажу, ще й безплатно. Кажу, іди работай, дура, блядь. Сука. Правильно, долбойоб. ты правильно все сказав. Да, такі долбойки попадають, скажи вообще. Що, там хтось сидить? Ага, да, з скаутом, со скаутом. Help me, sauce me. Сучара, народ. Да, блядь, я був на вулиці, куди сос? Спасибо. Отсос, блядь. Мене двоє в дирку отімели, хорошо. Я на вулиці був. Поняв, вопросов нема. Я вообще на бочці я був. Поняв. Це так само, як у нас пацани лоханулися в армійки, блядь, проститутку заказавши, блядь. Там, О, яка коротше, буде за них штурмувати посадку? на троїх 12 тисяч получилося. Ага. А не Вона попросила дороговато? бабки наперед бабки, та там в Краматорську все дорого. І вона попросила наперед бабки, ті дурачки скинули. Короче, присилають Ебало фотку, типа, два чувака на зоні, каже, пацани, извините, каже, нам как-то греться нужно. Я, блядь, угорав пиздец. Сука, лохи, блядь. Бля, не, ну слухайте, пацани, без лоха і жизнь плоха. Ну, блядь, і то таке. Ні, ну знаєш, коли, блядь, сперма б'є в голову, там, блядь. Понятне діло, що хуйню всяку А твориш. вона такі фотки там ще поскидувала, що вони потекли сразу. Вона, ці два мужика. У робі робочі. Такі сексуальні, такі мускулісті, такі в робочій формі. З волосатою жопою, да? Да-да. Такі. Ви думаєте, представ, ти думаєш, що ти їй засандолиш, і вони такі, ми йому засандолим сьогодні. Сука. А ми раз, короче, як хотіли проститутку снять, знайшли в інтернеті, вона в Вайбері там, типа, добавилась до пацика. І пише, типу, пацик, каже, що мене ожидає, типу, каже, вообще, каже, які услуги. Та поскидувала фотки, там, відео, короче, такі нехерові. І він, короче, в нього автоматично телефон посохраняв. Ой, і дома пізделей було, да? Ні, чо, він потім просто, щоб ти понімав. Він потім просто, блядь, після цього всього моменту, коли ми до них з'їздили, до дівчат, він, короче, цієї подруги, яка скидувала фотки і відео свої,
Вони їх сразу потім поудаляли, а в нього сохранив вайбер автоматично. Угу. І він просто, блядь, создав ліву страничку і почав маджахедів всяких чурок розводить. Бля, Короче, ну, десь ну, тема десь около тоже десятки нормальна. навалив. Так він поняв, він вообще там так заморочився, він скачав, короче, якусь приложуху з іскусственним інтелектом, яка голос міняє, поняв? Є такі проги, я готов. Це Серий, голосовуху серий, погоди для мене це не відкриття, я знаю, як пацани наїбують. Що ти розказуєш? Ой-ой-ой, ти щось, блядь, зарепів тільки що, да? От у нього поняв, то він голос поміняв. Дарт Вейдер, блядь. І я кажу, що я шарю цю тему, у мене знайомі є, які так делали. Він заморочився, то через іскусственний інтелект, то женський голос записував голосове. Блядь, хоч прикол. Помимо того, що він з інтернету фотки скидував, то йому якийсь чурбан, короче, свого джуджука, блядь, волосатого скинув. Єбать, ми угорали, сиділи, блядь, це піздець. Це не відкриття. Так зато пацан, ну я ж кажу, в районі десятки наварив бабла. Ні, Ми це потім мало. поїхали в Серий, піцерію. серий, це мало. Я знаю, Ні, пацани ні. по 50 кусков за місяць їбашать. Так ми не це, ми не сильно этот. Ми не хотіли, типа, займатися цим. Є такий бізнес, блядь. Я питався, конечно, но мене прогоріла тема. Що не вийшло? Не буду казати подробності. Ой, блядь, на лету А, сели. хорошо, колись потім. Каза, давай по відео созвонимося, да? Да, розказуєш. А якщо не то, так покажу. Аутсайд. Покажу. Отлично. Ти А нам цей покажеш? мелкий ще і заїбашив, прикинь. Да, ти нам покажеш свого болта. Ага, на 36. О, класно, мені якраз треба різьбу на нього. Тобі з підкрутити. якою этой гайкою? З резинкою или без? Каже, what is your name? Нікі. Каже, ні, каже, типа, real what is your name? Роберто. Чуєш, Костік, я тобі цей шомпел поставлю. Сидить в секреті. Пашка. В секреті сидить. Поняв. Знав би я би він. Мене б'ють, спину обійшли. На бочці зараз буде. Понял. Чекаю бочку. Либо быстро проходьте, либо чекайте. бо Чекаю у вас- бочку. Пока тихо. Може він знизу? Там Опа, поздно. двоє туди. Серий, єбаш справа ще. Перезарядка! А! Бачу чувака з зеленого АІ. Класно. Зелена чи синя? Не то, що у Зеленого чи голубого. синя? У зеленого. А я один хуй на последнем месте. Забавно, що я на первом був. А хто зараз на первому? Ну той мелкий. А, Тайсон. Ай, що ну далі. Рейн. What is your name? Ray? Таке звучало, вот если name, как ты гей. Що за дебіл смок? А, понятно, що за дебіл А то смок. він кинув. вчився кидати і не попав. Хто? Ти, Так Я не кидав капець. смок, я не купляв смок. ти кидував. Димову писала в чаті, ніхуй найобувати. Я кидав димову? Да. Авік заберіть на башню. Так я взагалі кидав туди на центр. Не наверх. І ти вниз вверх кинув. Ні. Блять, я Ні-ні-ні. злякався, сука. То може другий хто кинув, бо я кидав на низ. Помимо тебе ніхто тоді не кидав. Та як Всьо. це не кидав, я бачу, як ще чел кинув. Та вон в чаті написано, хто кинув. Куди? Так я кидав на центр, кажу вам ще. База те, димова, це ти кинув дим. І воно упало на кришу, поняв? Да, і Ну, воно а- упало, бо ти там зацепився через Ну, знаєш, зацепилася за щось, бо я кидав на центр. Ну от, Зацепилося ми ж за це і щось. кажемо, що ти кидав на центр, і воно в'їбало об здання. Ну так все, моєї вини нема. Я що Ні, винуватий, так що вона крутиться. Я вверх, кажу, що то ти зацепилася. кидав. Хевен, Мустанг, Мустанг. Спасибо, Кость. Що таке, спас? Спас, ти мене гранатою по мені зацепив. Тут это. Чарач, вони чи підробили? Це щось так хорошо Підробили.
Підрачили, блядь. Да, ми щось хуже стало. Підрачили. Сейчас, пацаны, схожу я тоже. Піддрачу. Давайте- А вдруг їм поміняється. Давай тільки быстро, хорошо? Сейчас бивший наберу. Ні, то надовго. Она сначала пока мозги выебе. Потом За уже что? Не. ебаться не захочется. Та вона вже приходила. А, так у вас типа это по обоюдному согласию якось. Та ну, блядь. Як сказати? Не, ти що, і насилуєш? Ні, ну типа, починається все як обично. З розговорів, з виключеного света, лежа на А дивані, потом там уже, о. блядь, звуки похожі. Откуда так умієш делать? Оп-оп. Та він же Хто жінки хто вживає. навчив? Ти просто не забуваєш, що скільки год порнухи пересмотрено. Та ну це не отмазки. Не-не-не, в моем этому якраз таки сильно влияє. Ні, не чуєш, Бодя сказав, типа, що этот, ти з жінкою живеш, у мене сразу мислі, що в неї там болтяра не 32. Сука. Така каже Костя, каже, будь здоров. Пошел нахуй, бля. Я понял, про что ты подумал. Иди нахуй, вот что. Вент. Кажуть, правда, Да иди чекаємо нахуй, на иди правду. нахуй, понял? Да. Така, One каже, vent, one чи- ram. Каже така, Вент. Костя каже, посуду не помив, іди сюди, отрабатывать будеш. Отрабатывать буду. І чуєш і звуки такі, о. Ладно, все, поприкалывались, хват. Так, успокоївся, Сережа, быстро. Все, я Ай-яй. спокоен, їбать, я готов роз'їбать. А мы выиграли. А ми вже проіграли. Не, цей раз раунд затащили. Да. Да. А, раунд вот затащили. Анджаран. Хто мені лапу купив? Бодя. Що? Може, EVP? Ти точно пацан, а не дівка? Спитаю в нього. Грін, what is your name? А ти ж, блядь, не нажав, ебаний в рот. А, блін, я нажимав, мене не чутно. Спитай ти. Грін, от і синем. Алекс. Роберто. Бразиліос. Сейчас поебалу комусь дадуть. Оп. Сережа, жди, він щас вийде. Дивись Я на не горі, попаду. на горі може бути. Я ж тобі сказав, що він вийде. Сережу троє типів пуша. Тут ціла пачка, які троє, блядь, тут всі вибігли нахуй. Там троє, ти що, считати не вмієш? Це ти считати не вмієш, тут 4 вийшло, блядь, і той за лапою ззаді стояв. Серый, ой, Бодя, там реально 4, я одного снял. Там трое живые А, ну бегало. Та Бодя просто, блядь, з математикою не очень. Да, я не учив Ей, математику. куда? Грін, вот і синем. Що таке? Вот і синем. Сосай, куда сай, блядь. Та, Да, блядь, зашли вже. Да ладно. У нас їбуть як прольот. Нам срочно надо на Дасті поіграти. Сучара. Ох, їбать, я почув, як він щовкнув. Да я тоже это почув. Що ми делаем? Тренировку йдемо? Не, мы еще и левел не апнули. А, так пішли на Даст сходимо. В одну катку їбанем. Не. А, именно... Чё? Не, рандом карта, Чё? ебал. А чё вы выходите? Нагулялись чи блядь, что? правичка.
Привичка. Ну ми з Боді як і граємо, зачасту виходимо. Ну тоді Так просто під'єднуйтесь. быстрей. Ну, тут я з вами згоден. Півминути можна зекономити. Ага. Я бачу пісюнятого Вибір- кота. Вибирай Dust Mirage. Ні, пісюнятий кот ти де? Та заходи. От, будь ласка, зачекайте, пише. Цей сеанс вже недоступний. Пробуй ще. То Давай, ти- блядь, помади своєї там, блядь, нарисований ходиш. Помади, блядь. Сука. Пацани, давайте виберемо всі, блядь, пулемети і на картани сядемо. Ні, я пулемет убрав. Ой, блядь! Ой, ёбаный А що, ми перший раз як гуляли з тобою і Боді, і там нормально фігачили. Юлія Вікторовна. Ну, я за себе не скажу, що я там херачив, тому що я в цій карті повний ноль. Я просто бігаю рандомно, я не знаю даже куди я бігаю. Та ладно, що ти, успокойся, паніку наводиш. Ні, ну я просто кажу, що... Ну. Hello, team. Єбать, те не чутно було, кстати, те щось зарепіло і все. Хай, Тім. Тебе не чутно, бо ой, Костю. Та я вгораю, Алло. блядь. А. Я бі-бі-бі. Пізда мені. Їдрать, тупо всі вибігли. Мінус. У мене пролаги. Та блядь. Нахуй ти береш гранату, бля. Ти чув, що він біжить? Пісюн теж проїбав. Я Мгм. через забрав. Бодя, як ти пісюн проїбав? Мені інтересно. Ні, ну так случилось просто, я не ожидав. такого. Так, ну як, блядь, а дівчатам що казати будеш? Каже, я пальцями, да? Я пальці. Юля, ти чуєш? Його. Його. Ти що летів? Ні? Так може кнопки. Сильно? И ППО работа. Да похуй. Це А. Нас тут шахет летить. Недалеко от нас, кстати. Тікає до окна, Юль. Правильно. Читать надо. Ой, да, в мене ось теж недавно 2 штуки пролітали. А, Я сука, даже бачу, як їх збивали. От чого воно не рігає? Я ж чітко по ньому попадаю, блядь. Там 2 пуль хватає, щоб убити, а, блядь, я 4. Ебать, давай, Бодя. Не пулі дав, Ех як ти. я хотів. Ёбана КС-ка, блядь, ёбані розработчики, сука, гандони. Вместо того, щоб делать КС-ку лучше, вони наоборот делают так, що в неї менше людей грають. У мене Ну, дохуя знакомих. Отчасти я с Нихуя тобой так. согласен, потому что CSGO и CS2 як обнова вийшло, все, уже багато хто закрився. Да, да. У мене дохуя знайомих її просто удалило. За те, що, ну, А їм стало я не цікаво. теж удаляв її. Я тоже. Потом аккаунт еле восстановил. Саша, що ти на мене дивишся? Ти що, боїшся? Угольок, якщо боїшся, сідай до мене, ну і... Ну ти глянь на його уші, він насторожений. А він такий хазяїн, каже, я боюсь. Да понятно, що він боїться. Це не напряги.
закончила чи що? Напрямок. Да ёбаний в рот, походу у нас тут весело буде. Воно завжди весело. Ні, ну це У іменно мене на тоді говорю. цілий день вихода піздують. Я все жду, коли по нам начне їбашить. Фух, блядь. не Нахуя надо. ждеш? Паранойя. Та потому що, ну, як правило війни показує, воно завжди назад ответка летить. Є Да. така хуйня, знаю. Тільки ответка, коли прилітає по школам, вообще не понімаю. Я не поняв, от, допустим, ти хуяриш по підерам, да? Це сартухи. Вони вичисляють просто откуда летить і їбашуть в ответ. А Да. вони ж тут недалеко стоять. Та понятно, що а Це потім всі- по це жилим всегда домам було. приїжджає, ой, прилітає, а винувати хто? Конечно, ті, хто рядом став. Мідл. Ну, я тобі скажу, воєнних наших теж судить без толку, тому що, блядь, а що їм було? Які в них вибори? Я ще Ілі хочу так, ілі поїбати. ніяк. Біжить, Бодя. На Б. І на міду. А там ще один, не здавайся, сірий. Там ще один на міду. Він це лапай. Ой, до побачення. Стоп, поставив мене далеко. Да. А що означають оці цвіта з молнії, блядь? Разного цвета молнії. У вас нікнейм. А, так це ж типа этот, переповнення досвіду. Коли повишаєш уровень, і потім, блядь, після того ти граєш далі, і в тебе уровень повишається, і типу вже ти дуже до хіра уровня повисив. Бодя, Я правда? за цю неділю 2 рази уровень повисив. Бодя, так і є? Бодя здох. Пісюна взяв в рот. Кажу, Бодя, блядь, куди ти отошов нахуй? Та ні, я просто мовчу, не ходив. Що, блядь? О, тебе! Я в шоці, хлопці. Катя, а що, молнії можна світ поміняти? Да, як ти поміняв? Я не міняв, це в мене такий стандарт. Ну дивись, там є красне, є синя, є сама перва, сіра. Бодя, і що Бодя. це за знак? Блядь, як тільки Боді задаю цей вопрос, він пройобується кудись. Що, який, що, кажи? Він ділає о. По поводу цієї молнії Твоє єбучої. Ти таким любиш промовчати. Сука, ти мене слухаєш чи що нахуй? Та Сережа казав, я Блядь, не уже хотів. третій раз нахуй задав вопрос, блядь. Золотой знак ебучий, сука, молнии нахуй. Да, я б за той знак їбучий молнії, що тобі точніше сказати? Откуда він береться і цвета откуда? Цвіта я не знаю, а береться за те, що ти типа уровень прокачав і ще раз докачуєш. Там аватар, блядь, за смоком на Б. А щоб його підтримувати, просто граєш. Я все прослухав. Повтори. Коротше, щоб получить молнію, треба просто грати і повищити уровень. І вона в тебе, якщо ти постійно потім граєш, і то вона в тебе автоматично остається. Ну, типа, я 2 рази уровень повисив, і в мене повисився уровень. Сережа, хлопани мені. Слева. Ага. Каже, хлопини сліва, а Бодя вже там пропиздував, дав. То не Бодя. Може не будеш пікати, він пішов на А пішов. Біжи на А через лево. Ну ладно, так ти просто подставляєш спину. Він справа. Походу на воді. Ебучий лабіринт, я взагалі не знаю, куди я йду, блядь. Він походу вже на... Через воду пробіжав. Давно вже. Це мені типа сюди надо? Да-да-да. И направо. Давай. Быстрее проходь. ЦБ. Серый ЦБ.
Направо. Та їбав я. Давай, и налево. Ну, Все нахуй. Пизду. Це я нубіс їбаний, блядь. Як можна на карту кинуть жалобу, блядь? бля, если б можно было, я б уже накидав дохуя карт. І на кеску, сука, жалобу не знаю, як кинуть. А поганий отзыв хіба що написати. Аби її забанили к хуям, блядь. І Ну, создали нову кеску. CSGO, блядь, туша була нахуй. нову можна КС уже создали. Її можна вернути і поіграти, тільки я не знаю, чи ММ там считає цей Та уровень. там не будеш ти грати в ММ, тому що якщо можна було б, то вже б усі їбашили. Мид, бомба. Б. Да пошли нахуй, блядь. It's a... Не бай. Ну, бомбу видно. Охуєнно. Так само і мене сняли. Герой. Мгм. Тільки я даже вистрелити не успів. Ти хоч діглом їбанув. І ще І що одному. там? Во. Мені щось кажеться, цей мінор этот, чи так? Мінун. Так, блять, анус нахуй. Блять, Ну, що я на сделал? первом месте. Нахуй ви тут цю їбану карту повісили, якщо в ній ніхуя непонятно, блядь. Laying down smoke. Grenade out. Throwing flashbang. Бодя решил суйца, Там чи тип, що? там тип, там тип прямо. Бодя, ти, Спасибо. конечно, Ти, конечно, тоже молодець, це прикольно. лево. Шинкуем, блядь. Він втік на мид. Сзади. Пізно. Їдрать, я думаю, ти мене не чуєш, я там тебе я так тихо казав. Перед справа був з песиком. А, вже він на міду. О. Чекни справа. Чисто, бомба на міду. Час на міду бомба. Де цей мід, блядь, я хуй його знаю. Бомба на карті де нарисована, отам і мід. О, там і бомба. Слева бомба, отам, оце мід, блядь. Справа мід, мост, мід. Ван мід. Нахуй ти виліз. Я їбав в рот цю карту. Він вийшов? В рот їбав. Лучше б цю карту не добавляли, а добавили, блядь, напарники лучше шорт. А ви бачите його прицел? Хороша карта. Ну да, красненький. Розовенький, походу. Чи красненький, чи розовенький, хуй прямо. Сейчас такий хоп і ззаді обходить. Да. Лeft, yeah. Hey, KVP. А, я вам кажу чи так, нахуй? It's cheater. ВХ. Maybe. Єбать, диви, як зелений стоїть. Глянь на його ногу. Зелений тобі удобно. Це, блядь, те саме, що это ногу на стул поставить, блядь. Бі-бі-бі. Зелений у тебе там. Флешка нахуй. Бомба у мене. Бі-бі-бі. Бі-бі, бі. Бі. Бі-бі-бі-бі-бі. Чш, Бі. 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 та помовч. На пленту двоє. Давай, заходь. Зашов, блядь. ВХ! Надо було, поки він пікав того нашого. Нереально, от скажіть мені, яким хером він узнав, що серий тут?
У нього що, секундна реакція, блядь, поворота. Може бути. Я думаю, він чи так, блядь. А я думаю, він хуй моржовий. Ні, ну це Тоже безусловно, конечно. А? Це безусловно, походу це А. Да. Зеленый захуярил на этому. По миду пиздують. Помідор. Єсть! Я вбив когось! Поздравляю. Давайте калаша. Тихо, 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 Це не тихо, тихо, тихо. Представляєте, ми виграли. В смислі, ми тільки один раунд взяли, другий же. Вже другий. Хто знає цю карту лучше? Ти знаєш, що в мене більше кілів, чим у тебе. Потому що ти пісюн. Поняв, Ну так. вопросів Це немає. аргумент, блядь, безоплатний. Аргумент, вопросів немає. Incendiary out. Grenade. Стяла так. Хто, блядь, сова певно попікає в лоб. Там двоє зразу їбать. Так куда там нахуй? Містер Панкер схуярив всіх, блядь. Серий, ти не хочеш мені цю МК віддати? Хто? Ти. Отаку? Да. Та ні. Там двоє. Ауч. Він нанизу тебе буде ждати. Та біжи, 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 біжи. А, ти ласт. Тобі вже пізда. Я на цій карті грати не вмію, тому що це, блядь, я ж кажу, просто вона для мене це піздець. Серий, не вмію, це коли 0 кіло, блядь. Єбать, далеко я ушов піздець. Ну так. Радуйся, не настолько все плохо. Let's go. Потому що тут дохуя ходів, дохуя цих ступенек і, короче, просто піздець повний. Якісь Арабські Емірати, блядь. Не, майнер выхашер, блядь. Кидайте его это... ПЗ просмотр сквозь стены. Водя. На кого? На майнера у цього, блядь. ПЗ сквозь стены, блядь. Окей. Блядь, тут вас ебуть. Бомба на Б. Чекай мид. Ну, понятно. Пошел нахуй. Не, хорош. Ще йде. Бачиш, що грамотою бив. Бодя, тобі Тихо. осталось кинуть жалобу. Оце, от я вам кажу, блядь, реально, він вийшов і в'їбав, ну от чи так? Тупо чи Давай. так, блін. Ну да, він про мене вийшов прям зразу з авіком. Що він написав? Про кікордет. Пососі мої, що? Я- Яйца. Яйця. Напиши от кота от соси. Ай. Єбать, да він пряфом виходить, їбаже зразу. І не прям, блядь, не палиться, що це піздець. Та палиться він піздець, він дебіл. Єбать він дебіл, блядь. Він, сука, що, сліпий нахуй? Він долбойоб. Ти долбоёб. Це хто сказав? Та це він сказав, отой оранжевий. Get ready. Зараз по-любому лапа вже буде стоять на міду. І там буде майнер цей ебучий, спасибо за флешку. Добродетель, Серега, блін. Та нема за що обращатись.
Пиздец, слева, дебил. Єбать, я когось убив. Ззаді, хлопці, ззаді, серий. Слева. Я помню тебя хорошим парнем. Ух ти ж. Ну, хоч не зарізали, блядь. Так, Хоч уже оцей не же ж опозорили. пиздюк читерський, блядь, і з ножом уже пішов. Да, я по ньому ще попав, кстати, якби я по ньому ніколи не би те зарізав, 100% я думаю. Я там нормально напіхав усіх других. Go away. Go away. Wait. Блядь, пацани, ви що, серйозно? Ви на Б пошли нахуй. Да, я не почну. Містер Памперс, я губив. А цього піздюка... 2A. Go plan B. А, це Б! Давайте, там двоє на А. Плентіть. Ой, Ні, блін, це плентіть А. Б. Check mid. Пиздец, блядь, підараска знала. Серый, що я тихо. піду. Справа буде. І 3, 2, 1. Ні. Пікай. Пікнув. Пікай. О, Єбані. don't stop. Дотик. Кікін, давайте. Успіє. А, блядь, ще ідієте, які нахуй. Ну! Давай. А, F1. Ой, сука, карта говно, блядь. Блядь, так, конечно, мило. Ну ладно, похуй. Сейчас еще раз попробуем. давай лучше на даст. В натурі, їбать. Но если даст, тоді буде даст. А я думаю, він даст, якщо ми зайдемо на даст. Но если даст, тоді даст. Чи Міраж став? А скільки Юля ми з тобою Вікторовна. сьогодні виграли на дасті? 4 чи 5. Да, подряд, да? Да. А, ні, одну Не проїбали, колоти, собі мені. одну ми Ой, проїбали. як вони зв'язочки міняли, ці єбані, блядь? Чи не зв'язочки, а ті самі нахуй. Сейчас ёбнешься, як мішок картоплі утром. Хуяся ти з жінкою базариш. Зараз вона со сковородкою просто підійде до нього. Та да. Та все нормально, це... Така вертушку з-під подвивертом, як уїбе. Якщо в тебе дитяче насилие, ой, сімейне насилие, ти не тільки... Коротше, я тобі можу подарити СГшку, поняв? Скін, коротше, старий і ржавий. Ну і, кстати, прикольний, тут з якоюсь надписью. Не, ну если Блядь. подарить, то я любий скин заберу. Ну, коротше, я тобі пропозицію обміну зроблю, там несколько скинов тобі можу віддати. Угу. Бо вони в мене без толку лишать. Добро. Так подари ще цьому Сані, щоб не обіжався. Так він уже все, він удалив кеску. Та її можна вернуть, він вернеться, скажи. Ні. Ну скажи йому, що не обіжався. Бодя, я понимаю, что ты имеешь в виду, но він вряд ли вернется, потому что, во-первых, у него слаба видяха, и вона легкая лагає у него даже на минималках. А во-вторых, він занимается своим проектом. Він не про того Саню казав. Я не про то, Саню, я про Саню цього я помню. Софія. За малого чи що? Твого, Саню. Я про нього, бо він... Та й- Да. Да. Ага. Обійшов. Я не пам'ятаю, ти з нами грав тоді чи ні? Та ми ж трьох тоді грали. Да. Хто со мною на Б? Пішли. А, в смислі, казали, Опа. да, що вибрали Інферно. Йо-моє. Ну, блядь. Все, я не тащу, короче, если что, Костик все сделает. Та я теж. Хоча я не вмію тащити. Дайте я ветки посрубую. Дереву каліровку зроблю. Нет, бажан... Блядь, я вже... Все, дякую, біжи. А ну давай, стой. А, Ну, типа, давай. хочешь на Бодю запрыгнуть? Ну, Бодя, сядь. Бодя, Давай, сядь. присядь. Сядь. Сядь. Не, Бодя не може сісти. А А, сюди не, фонарь сів. можна? Давай. Оп, вставай, Бодя. Серый, подпрыгуй, блядь, А. ты долбоёб. А тут фонарь, це не запригує. А вам не кажется, що ми бомбу проїбали?
Вам не кажеться, що Серега думає про фонарик? Та я хотів на нього запригнути, а він, оказується, текстурний. Да твою мать, с той стороны, с другой стороны, блядь. Пидорасы. Єбать, це жорстко було. Все, я кончив. А сюди на кришу реально бустануться? Куда именно? Ось. Я думаю, нет. Я теж думаю, текстури не дадуть. Я... Если б можна було люба куди залізти, без проблем з текстурами. О! Іди сюди, ні-ні-ні. Ось сюди. Щас мене бустанете на кришу. Да. Я попробувати хочу, реально. А ну. Давай, давай, Бодя, ага, все. Бустануть на кришу? Давай попробуем. Да, попробуй чисто, если. А ну-ка. Да. А, Не, ні, текстури не не пускає. дають. Все. Пацаны сзади. Спаун, сити, спаун. It's B, green. Blue, green. Серый держався як мог, блин. Ну я одного забрав. Вже хорошо. Мне кажется, зелень и голубые вместе. Ключове слово голуби. Да. А це Сакурка винувата, вона там кукурікала і він почув. Церква. Зажим найс. Нахуй зажимати, якщо там можна було спокійно по 3 патрона. Ну ладно, це не я грав, що я. Хулі, судить. Що глушитель знімаєш? Надій глушитель на мій, на мою дудку. На твій циркун. О, Да. давай сюди, ось сюди на Так, козирі. мід Да, грена нельзя туди пролетіла. запригнути. Нельзя туди запригнути. Хлопці, на Попробуй. міду є, походу. Нельзя, бачиш? Це є текстура. Мід, ей. І цей шорт. Апарти. І цей. 3A. Ту мід. Не хочу я старати. Пиздец. Балкон. Мід. Да. Отлично. М'ясиками своїми розкидався, блядь. Фу, блядь, потерта якась ямка в нього страшна. Бля. Я їбав ППшку. Дякую. Інтересно, де тут ще пуститься можна? Ладно, М. ми зможемо. А куди ти відключався? Щось я чую постійно звуки, коли ти підсоединяєшся. Перемога буде за нами, хлопці. Та ёбаний підер, блядь. Походу це. І цей. Ауч, банан! He go банан. Чек банан. Shift. Найс. Охуенно. Показав як надо. Да, Бодя? Да. Помниш? Міраж, Помню. як надо, салапи.
Помню, як не надо, як покажу, як не надо робити. Та чо, я ще тільки що хорошо по двоїм напихав. Серий дроче. Серій не дроч. Потім подроч. Поки що не треба. Поки що Походу А. І цей. Апарти. Походу. Second mid. Тихо. Бодя сзади. Бля, пізда. Жди його. Блін. От як цей чел, блядь, знав, що я тут. Пікер нахуй. One banana. It's B. Давай кикнем афикашера, блядь. Дрочмен очнулся. Угу. Очнувся. На А будь лучше. Приходь до синього, у нього там чел. Двоє челов в банані. План Б. Охуенно. Maybe right house. А я казав в хаусі, блядь. Технічний перерв. І пісюн стоїть з пістолетом. Бодя опять кудись відключався. Угу. Хуй балоновий, блядь, свисток. Бо чутно як під'єднується. От скажи, Сєра, не один ж я чую звук цей. Ну, Туди? я ж не один чую. А, так ніхуя, чуєш, я тобі тут дохера скинів можу подарити. Ну, як мінімум, блядь, не знаю, штук 7-8. Угу. Тому що мені тут недавно чел, з яким я грав. Ну, вони дешеві, ну, халявні. Він мені їх просто так Костік подав. буде, Костік буде ними грати. Ну да. Или нет. Або Надо- продасть почку і купе ножик. Ніхуя. Що то було? Обратить внимание. У мене ж правильно показує розклад бойцов зверху. Спочатку йде голубий, зелений, оранжевий, жовтий, фіолетовий. Правильно? Із наших. Та ні, взагалі-то починається з боді. А, значить, у кожного по-разному. Та ні, шучу, правильно, Що, правильно. що? Просто, що таке, що? если так глянуть, то той пісюн Серега, присуває дай мені дроп. Серегі. Дай мені дроп. Та ні. Дроп мені дай. Хуй тобі на воротник. Бодя, Понял? ти глянь зверху. Ти сірого циркуном касаєшся. От чисто із-за цього я йому дроп не дам. Пісюн. Хто ще з вас пісюн, блядь? Пісюн. А де звуки? Вони на Б, Б. One second mid. Кік. Тихо. F1. Блядь! Ой, я знову попав.
Bomb, second mid. Долбойоб. Молодці. Ну все, Бодя, бігай з оглядкою. Дай йому якийсь дров, щоб він не плакав. У нього 5000, їбать, він з моїм калашом. На, калаш. На. Не надо, На. ти калаш, блядь. Сука, ну інваліда кусок, блядь. Я щас, блядь, не пожалію того, що мене кікнуть. Не психуй. Нерви не желізні, не психуй. Ну от нахуй, блядь! Тихо, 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 тихо. Мене теж в'їбало, що я. Вони по Та мене банану теж йдуть. в'їбало. Йдуть по банану. Сережа, ну вернись, мене теж в'їбали. Боже. Та я їбав в рот, нахуй. Я тобі АВП куплю щас, зразу. Та в пізду, нахуй воно мені надо, блядь. Мене хватає, давай, купляй. Мене уїбали, знаєш, із-за чого? Із-за чого? Із-за того, що в мене 39 хп стало. Вернись, я тобі АВП. Настрадались хуйней, блядь. Я тобі АВП щас куплю, вернись. Та хай бан дають мені поїбать там, блядь, на півчаса бан. Я тобі АВП куплю, давай. Ні, не хочу. Я лучше наклейки подивлюсь, які тут є. Я тобі АВП купив, давай. Технічний перерив, 2 хвилини. Ні. Він просто з нами не хоче після цього в тренів. М, Так би помог би ускорити процес. Да, так би швидше пішли. І Без бан. мене швидше доіграєте, якраз мінус один чоловік, швидше вас убивати будуть. Там паралельні команди теж один мінус чоловік. Просто з тобою ми швидше Ну, от вийдемо. якраз. Ага. Ага. Ти Ага. вообще тащив усю команду. Благодаря тобі ми виіграли. Благодаря тобі ми Конечно, побирали раунди. да. Благодаря тобі ми стоїм тут. А ти не Я хочеш. щас як Сашко зроблю, удалю КС-ку нахуй і все. А що, Сашко все-таки так і зробив? Ну Да, да, його там. я знаю. А доказательства? Ну не знаю, я йому предлагав зіграти КС-ку, каже, я її удалив, каже, я їбав. М. Та там конкретно. О, це непогана наклейка. АВП тебе жде. А, Серый, кидай тоді это предложение на торг. Пока ты там. Ага. О, чуешь, Костик? Сегодня я поднялся. Сегодня будет бизнес. Да, Ага. Костик? Так там же можно 10 этих, если одного качества, обменять на лучшего. Да, можно. У мене тут, думаю, до 4 буде. І якщо він ще 7, якраз поміняю. На. Купи мені пістолет хоча б. Хуй. Пістолет купи. Давайте я його Так. дам. На. О, Ну ладно. а, Хтось кидався консервною красною банкою, блядь. ну я колись попав по пацану, казав, що больно. Там на Бомба міду випала. одного сняв. Мідл бомб. Хорош. Бодя, одійди, бо, блядь, ти в мене опять в прицелі. Second mid. Так. Кстати, я флешку не бачу. Та юбаний в рот. На втором миду есть. Maybe spawn, AFK. Go push. AFK maybe. Maybe AFK, kill. Окей. Бомбу забрали, Check ні? spawn. T-spawn, check one. Maybe sleep. Ні, я думаю. Ну, Ебать, він мене- його не видно було. Я ж дерзу. ну він спав до тих пор, поки ви не прийшли. Готовилась? Де голова не болить? Не болить нічого. Побігай з піздатим діглом. Хорошо. Може когось уб'ю. Чи ти скажи, що тобі ще він не нравиться? Ні, нравиться, ти казав, нехай на піська топ. Єбать, 210 гривень, ніхуя Та собі. нехай на піська топ, я тобі казав. В смислі? Я від своїх слов не відказуюся. Єбать, сука, прильот, вікна вилетіли нахуй. Серйозно?
Ось тільки що. Ага, ті драть. Я вже Ось дивися, опять вікна вилетіли. Йобаний в рот. Підараси, сука. Сиди мене тут на вулиці. Пиздец, там ще один вдалі. А його випав, да? Ні, нікого не було, серйозно. Ні. О там, да, справа був. А, ні, прийшов. Тихо, по мені не пальни, Серий. Зараз я попробую Да. його забрати. От як він, сука, знає нахуй, що я тут. Перезаряджай, Олег. Єбать мастер нахуй. Єбать, Найс, спасибо, нахуй. найс хає, блядь, був. Thank you. Надо було в нього в'їбать, сука. Убив, ні? Ну він затащив. Тільки тільки ми всі вилетимо. Їбать, один хп тупо. Ідіот, блядь. Я побив. Завели нахуй. О, ти, І конечно, шар, бачиш, сука. золотарика є в його. Гоу, банана. І в нього ж нік банана. Банана. Let's go suck my dick. Банана, let's go suck my dick. Банана. Тихо, тихо, Oui, oui, тихо. oui, oui, je veux ton zizi, oui. Вівіжа. У тебе ще пісюн нарисований якраз. Так. Двері відкриваю. One apart. Банана. Stay apart. My dick is very big. Come on. І скільки це вері? М? Не знаю. Наскільки Всім вері? хватить. Всім Восемь. достатньо. Поняв. Ну, 8 Мінус сантиметрів. свою длину не надо серйозно називати. Всім хватає. Ну, всім- блядь. А що? Чим природа наградила, тому тим і раді. Да, ну ти правильно, да, я з вами согласен. Мінус 3, то глуп'я. Пісюн з мінусовим, з мінусовою длиною, це вже вагіна, блядь. Не знаю, не пробував. Сейчас не понял, конечно, добавить. Короче, пісюн з мінусовими сантиметрами, блядь, вагін. Мідл. Апартай. Не топай. Не топай. Та не Це пригай. А, хлопці, А. Не пригай. Він стріляє хуйню, щоб потім опять на тебе обіжатися. А потому що нехуй мене вбивати було, блядь. Апарти є. Пиздец, да, апартаменты. Апарт ван. One short. Maybe last apart. Я рисовал, не рекомендую заходить. Шорт. Нахуй ти це сказав? Я ж знаю інфу, я давав інфу. Сосал. Сосай. Ідіот. Putain, mais bouffe mon trou du cul. О! Призрак невидимка, походу, да? Ти чув цей звук, як він зробив? Да-да-да. Я же... А ти Нахуй, чув, ти що я тупий. казати, бля? Ні, Ну, на що звук похожий був. так я не почув. Мідл. Та я перший нажав, сука! Мідл 3. Ей. Не. О, shut up. Го. Банана, го. Мгм. Shift. Ах, я бодя. Ні, ну тут чи так.
читак, їбать. Есть подозрение на 2 читаков. На оцю шинобі, то що. Який читак? Ти ото просто грай і все буде нормально. Ніяких читаків нема. Тут один просто нормально грає, і все. Та Ні, ну, читак ніхуя собі, був- він так По з поводу префа читака, виходить. читак був тільки на Анубісі, це точно. З префа виходить, блядь, завапається, хіба, блядь, не читак. Сразу сходу, блядь, так. Ні, читак ну, був на подожди. Анубісі, це 100%. Коли Серий тихонько підкрався, блядь, і цей різко такий обернувся і в'їбав. То читак був, а це просто чел нормально грав, у мене таке саме було, коли я відтив. Ой, блядь, не розказуй. Кому я катки тащу? Та, блядь, не рися. Там ще один. Мідгон. Все, нахуй, надоело, блядь. Окей, по. В смысле надоело? Прямом, блядь. Ну так а хули. Не обращай внимания, як девочка обижаться вже не впервые в його стилі. Я на даст хотів сходити вообще-то, блядь. Ці, сука, карти уєбанські, блядь, я не знаю, як на них їбати. Це просто пізда, блядь. Ну зайди, ми сейчас быстро доиграем, сольемся и все. Не хочу. Ну зайди. Нет. Я тобі чупа-чуп куплю безплатно. Костя, тобі кейсик надо? Давай, лишнього не буде. Пиздец. Я вахую, блядь. Сережка, ну зайди. Мы быстрее тут проебывать начали. Да, зайди. Мінус, мінус, Ну вернись. мінус, мінус. Ну вернись. Ну, ну, Дев'ять вернись. скинув. Угу. І кейс? Да. А що за кейс? А подивишся, дядь був. Та, браво там, поняв, браво, окей. Банан мені. За 12 гривень хуйня якась. Не понял. Або решающий момент. Сережка, ну зайди. Не хо. Блять, еле попал. Ого. А что, так можно было? Що ти до нас вернувся? А хто це за бусинка? А ты Ну, уже щас кинул выйдет. пропозицию, Серый? Ну да. Сейчас Можешь пройму. забирать. Ты точно кидал мені пропозицію? Да. Хелпаніть, мені ну поможіть, ребята. Флешка. Спасибо, осліпив мене. Лучшая помощь, я цього ждав. Я Якби не вахую. твоя флешка, я б Реально, ніколи б не серий вбив. зашел, и мы выиграли в ноль. Бийс просто с нашей стороны. Да. Це все Сережа. А хто Щас молодець? Я Нет, Серый, ведьмак. ты уверен, что ты предложение мені кинул? Хто молодець? Ну да, Сережа? ти ж лимон. Там щось немає того. Сережа, ну підкинь авік. Сережа, подкинь авік. А, мабуть, підтвердження надо. Да. Да, там Подтверждение. подтверждение надо через мобилу. Сережка, Підтвердіть. Все. Да, тепер є. Сережка, подкинь авік. Сережка, ну подкинь авік. Подкинь. Він його піздане далеко. І надовго. Я цей вже прикол знаю. Який прикол? Ну все, ніякий, це він шутить, це в нього шутки такі. Дякую за скини. Ага. Всегда, пожалуйста, звертайся. Спасибо, що вернувся, Сережка.
А, чисто. Папку бомбу. Ты дебил зеленый, куди ти по своїм стріляєш, долбойоб? Повражали його, дебіли. На Б, да? Не, на. Серый, ты понял, что произошло? Я спас тебе. Да. Я на КД был вместе с ним. И третий лишний, як називається. М. Сережка, ну подкинь АВП. Подкинь. Сережка, забери пачку. Серега. Сука, сидить уже. Там на міду один салапай. Сережка, не стоп. EVP one, middle. Left EVP. Слева, справа був. Був слева. Він, походу, на спавну біжав. А, ти за... Я за этот казав. За middle. А то банан. Я знаю, я чекав, там пацани наші просто пішли. Сейчас із этого спавна прийдуть. Та тобі кажете, ніхто не прийде. Раз. Два. Якраз вовремя. Мгм. Повезло, що я ще попав по ньому. Бо на ходу, блядь, тяжело мені попасти вообще. Молодець, ти що, Сережа, якби не ти, ми б не затащили, я тобі кажу. Скажи. Угу. 2 раунда, це даже 3 раунда виграли з ним. Да, я тобі кажу. Це все Сережа. А Серега молодець. Пашка? Молік великий. Там аватор. Блять, я отхватив нахуй, а вони. Мід EVP. Костік, що ти швидко відлітаєш? Та потому що грину кидав. Ми вдвоєм. Бомба. Опа. Ага, на банані є. Походу вас можуть обойти ззаді. Я не попав. В каналі. Давай, йдуть на Канал, тебе. да. Песик. Окей. Ще один справа може. Внизу канал. Канал, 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 внизу. канал, канал. Я понял. Блядь, якщо б цього побив, канал буде вообще красиво. Тихо. Канал убивай. Ебать ты красава, я цей трипл снимаю нахуй. Давай, ще четвертого, от сука. Я так і знав, що він обійде, блядь. Я чуйка була прям. Фу, сука. Скажи, аж руки каменеють, коли ти остаєшся 1 проти 4. А це пізда нахуй. Ну У мене я... таке постійно. Сера, я знаю ці ощущения, вони піздаті. Ні, ощущення класне. У мене проблема в тому, що я вже до цього привик, но виходить, що... Ой, не вийобуйся, все. Виходить, у мене наушники зі я просто не чую. А ти молодець, Сережа, ти молодець. Я його хвалю, а він не вийобується. Чим вийобується? Раз ти молодець. Тим, що привик. Ага. У мене один хп, поможи мені. То, Ти, за чим? прочекай, що мене не вбили. Не, Слишком? хлопці, тікайте, а, чисто. Біжіть на. Go away, people, go away. Тут є Блять, Сережа. хлопці, нахуй, ви вообще глухі нахуй. Я вйобую. А, чисто. Ну як, 1 на є все. Він на пленту серий. Може, ти до мене вернешся? Та блядь. Бодя, я знаю, ти зможеш, він слева. За 1 хп.
Він походу в церкві. Сейчас буде тільки так чмак. Ща буде этот, банан. Він покаже, що в нього пісюн намальований там. Один. Єба! Тупо в спину не забрав. Я хотел закончить це хорошим, то есть писюн, потому что ты их выебал, но так как ты их Да. проебал, це показатель того, що ти Да, насаджуєш. все, короче. Пісюн в своїй жопі. Да. Но в данной Жалко, конечно. раскладке персонажа, вот тут сейчас в твоей оказывается. Серий. М? В данной раскладке персонажа в своей получается, а не в его. Ні, ну типу в нього в жопі його ж хуй. За те, що я не затащив. Опять ви придумали. Хуйню морозом скажи. Да. Аби не мовчки. Бля, если я придумал просто, то мне прям Спасибо за лапу. Ага. Бодя, не рискуй. Не рискуй, Бодя, пошли отсюда. Пошли, Бодя. Нет, стой, мы будем, надо бомбу забирать и выбивать их. Обследуем. Есть. Да, ну я только нажал кнопку, сука. О, і я ж так же ж само. Він ще на ступеньках, на ступеньках. І ще на ступеньках, блядь. Ласт, нахуй. Не йди туди, не йди туди. Бремко і пиздуй отсюда. Сейчас Кидай він чекать смок ще балкон буде, балкон чекать буде. Слева. Чисто. Ну він на шарті може бути. Все. Кинь смок і запаньте, блядь. Та погоди, Тихо. сейчас він кине смок. Кидай смок на бомбу. Оп. Да нахуй! Пизда. Грена. Пизда, я не Oh, cacaillou, bébé là. Ah, Ебать. Какайоби, какайоб. Бля, чуєш, мене він подзавис в кінці, вас теж? Ні, Ну то у й мене чё? нормально все. У мене, Да. я вообще думав, у когось музика така грає. Я думаю, не понял, блядь, я таку ще не чув. Ну то, знаєте, що в кінці матча, ото, і я такий не понял, блядь, що за какайоби, блядь, Какайоб, який. да? Все, підписуєшся на Кетмена, какайоб. Сука. А в нього ще і пісюн, там якраз какайоб, блядь. Це ти хто їба какашка чи що? Не, ну скажи, там красиво двоїх уїбав. Ой-ой-ой. А Я так парти. красиво убив в апсах. Бери авік у нього. Забрав. Ще один смок. Давай я бустанусь на тебе. Так Ти інфаркт мене можна закрив, словить. знаєш, що ти зробив? Смог треба було там вдалі закривати. Якщо спитав би мене, ну пустися, мене щас уб'ють. Какайоби, блядь. Йобаться. Ой. Короче, все, напрягались. Плантить на хлопці. Ще й моя вапа, чуєш, ніхуя себе, ти чо, чо? Плантять на хлопці річ. Давайте через спаун. Сережка, я тебе засейвив, А он там вас. тільки ти Ага. Ага. Тільки Я- боді являє, да? Да, тільки спасаю оце його. Я його тільки спасаю, а ти бігаю і спасаю. Все, блядь, не надо мені тут твоїх подачок, я виходжу. Ну, пожалуйста, не виходи. Хочете прикол сделаю? Сейчас кину гранату в центр. Не надо прикол делать. Який вопрос, чувак, нахуя? я не заб- А просто, типа, скучно стало. Ти ж вибирай. А шо не, блядь? Дивись, не здохне з грани, з этой салапой. Пиздец, как тільки гранат. Ще й по товарищам попав. Як мене не забанило? Там какайоб, блядь.
Слева, слева, слева. Fight или парти? Бодя, ти салапой був? Я дал за лапу, можешь добрать. Я что и сделал. Пошли на серый. Тільки не через ту дорогу. Пішли. От как я был подальше. Смотрим. Тихо. Да, чисто, погнали. Быстрей, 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 быстрей. Панчу. Тихо, там бачив боку. Угу. Сзади, сзади, сзади. Сзади серый, серый. Єбать! Я тебе инфу давал раньше. Та ти інфу давав, я поняв, блядь. Ну я думав, того в'їбу прострілом, блядь. А ты, сука, заникался за этим, за камнем, блядь. И ты его прошатаешь. Та тобі треба було його штурмувати. Да я А я пытался, б раді блин. приколов. Косарил и я просто и все. Что тут сказать? У нас один бодя за їмом. А вот уж. А я щас курочку бачечку. Она собирает нубов в пати и ебашится. А так, курочку бачечка, а так. І одне пір'я осталось. Это моя третий сильвер сейчас тут. Да. Четвертий. А, Блядь. по стрелочкам можно определить, який сильвер. по Ну, стрілочкам? да. А Да. лапер наверху. Твою мать. Меня сняли. На меду, а лапер, прочер, блядь, пидорас, нахуй, я ще його обозвать. Походу в смокі якийсь долбойоб ходить. Понятно. Там бананамен з бомбою на міду. Серйозно, Хелпаніть кому його. Ідіть через спаун, через спаун. Да, мене в'їбали откудись. Спаун. One City. Їх троє. Да. Бомба у них. А у них бомба на рівні грати. На. Не співаємо. Время. Один направо Церква, бодя, біжав. церква. Ні, церква, він в церкві чисто. Він направо повернувся. Сері, він направо повернувся. Пішов направо. 17 секунд, ми не успіваємо вже. Стоїть он. Салапай. Це жаль, да. Жаль, конечно. Ну, Я того апаем. добряка. Апаем, чи ні. Апаем, сука, чи ні. Що там випало? Випало щось прикольне? Я ще глянем. Да, наконец-то, сука. Можно и в тренировочный зайти. Ненадолго. Давай щас катнемо. Мы там хотели на нюке это обустануться. Да. Касаїм перевіримо. А, ты хочешь вместе со мной этот поебашиться? Да. Сейчас, якщо карти... А потім бустанемося, попробуємо. На нюк зайдемо. Карту скачав, но всі карти з мастерской є недоступні. Щас зайдемо. О, скин на ямочку, порядок. Сюда синий еще Дорогой? добавок. Этот, вот той. Город. Ні, то не на М-ку, то на СГ. Не, на М4А4 только что сейчас получил за повышение получил. левела. Да. Єбать, я ніхуя не получав на М-ку, блін, мені всегда всяка хуйня попадається. Не, так я ж за левелап получил. Так і я ж за левел-ап тільки получаю на всякі дробовики, блядь. А І, в тебе коротше, куплена КСК? Да, у нього є прайм. Ти думаєш, як ми з ним У граємо? мене не куплена, вона у мене ще з того моменту, коли вона стала безплатною. Він прокачав, получив прайма та до 25 уровня. Ой, У мене ще з 2020 года КСК. Да, є карти мастерской 3 штуки. Подсоединяйся, ти будеш наблюдати. На яку подожди. карту йдемо? Зачекайте. Есть А? Серый, я без карты из мастерской. Ой, Бодя. Я в мастерских картах не участвую. Чого?
Ого, Це їм карта, тут 1 на 1, як всі грають. погоди. А що, А? обичні карти не годяться чи що? Да ні, вони скучні. А там ти лутатися не, там береш калаш, справиться 1 на 1 і гуляєш. Хорошо, подожди, Так, так. сейчас. Надо вспомнить, не що в мене тут перевіряється. було. Там типа, так як ви граєте, так не перевіряється. СГ, я Всі понял. грають типа 1 на 1. А тут була это аук, я понял. Сейчас там Пентагон взломаю, блядь. Я так був. Да. Ну тільки я ненадовго. Бодя, а що це? Я не зайшов. В смислі не зайшов. А там ти, походу, тільки сірого і этот. І Така заглядача. Ну, А мене не пустило. Попробуй присоединитися. Або я йому включу демку. А, я відхилити нажимаю, єбать ти п'ю. Ага. Блядь, а цю карту я помню, це ще з CSGO. А, заходь Ніхуя поки, сі. щоб Та ти погоди, нормально я заходь. опять відхилив. Тепер надо ждать, поки мій кружляк показує, блін. Заходь Зачекайте. поки. Давай, заходь, Сережа, заходь за цей, за спецназ. Так заїбав. Знаю, ти зараз от'їбу. Або ти мене от'їбеш. і Що все. за хуйня? Що? А. Та ті самі. Бачиш? Бачиш, ти мене от'їбав. Ти професіонал. А, блядь, ніхуя. Бачиш, ти мене уїбав. Це Бачиш, ти случайно виходить. Бачиш, ти професіонал. Бачиш, ти професіонал, я ти Що за нахуй, блядь? Бачиш, ти професіонал, я ж тобі сказав, що ти я лучший. Бачиш? Та ти поддався. Так, Ти все, лучший. я глядачі нахуй. Наблюдай, А я наблюдай. щось пам'ятаю цю карту. Наблюдай за нами. А як? Нажми М і нажми наблюдати. М і там справа, коротше, Все, глядач. глядач. Давай. Ага, 12 секунд. А що, тут пушку рандом дають? Ну, тут можна брати. We are out of here. Ага. Блін, надо время буде якось команду на время. Пошукай команду на время, щоб це скоротити, щоб ми швидше. Я щас Бодя, вийду потім. лучше тобі це зробити, я в читах не розбираюсь. А, та це не чити, це. Це ж ви читери серйозно? КСки нахуй. Let's make this rain. Я не. rain. Пиздец. Чому я читер? По поводу этого смещения. А, этих оружие? Ну це ж теж чит. Ну да. Консольна команда не чит. Ага, по голові хотів мене напіхати. Павно довго. Ти що гон ждать чи що? Или ти вже знайшов? М? Ти вже знайшов? Или ти ще гон ждать? Та ні, не знайшов, я не успів. Це знаєш, сміщення рук це полбіди. Ти не бачиш, як я по ганстерськи, блядь, грав. Ти що, він такий ганстер буває, лютий, що ти що, вообще, мені самому страшно. Він Будем бачити, як у мене оружие вверху було. ганстер лютейший. Я тобі кажу. Кажу, цю карту теж убрали якось хуя з напарників. Ой, не з напарників, а з цього. Цієї карти не було вообще там. Як це була? Ні, серії не було. Вона була, але була дуже давно. Я дуже давно не гуляв. Дуже Гуляв. давно, це, мабуть, до 10-го года ще. Ну, я гуляв ще з того моменту на ноуті у брата, там, де, блядь, ще була, коротше, даст такий, знаєш, зашарпаний страшний. Чи ми без авіків, може викинеш? Я взагалі не знаю, що тут за зброя валяється. Ладно, я викину авік, бо це чересчур імба тоді.
А давай проти двох. Проти двох я, наверное, не вивезу просто. Ладно, ви з Кості хотіли, а їм приїде. Та ти заїбеш. Не, ну чуєш, рівняєш хуй з пальцем. У Кості жінка, а ти, блядь, надрочений. Без дівчини живеш. Блять, ну разъеб просто. Ну, принимается, отлично, хорошо сделано. Я бачиш якраз посередині. Недавно з дівчиною розстався, якраз, блядь, у мене і чуть-чуть їм присутствує, і чуть-чуть ще не особо. Розходимося чи хуяримося? Давай розходимося, бо. Хочеш Думаєш? хуярися? Охуєрим. Ну як хочеш. Кажи, хуяримося? Да. Я тобі дав шанс. Да я-то понял, что ты дал шанс, только я не ебу, я даже кликать не успеваю. В чем прикол? Я вообще, даже оце кликання просто не успіваю зовсім. Оце як таймер відходить, я даже не кликнув, не успів просто. При тому, що я 1000 раз нажимав на кнопку при отчеті времени. В чем прикол? Надо було нажимати ще. Быстріше поставити, не надо. Нічого, я щас за тебе отомщу, Боді. Та ти що, я тут потію проти Костіка конкретно, не надо, Костік А професіонал. пизди, блін. Ну я подботрить хотів, ну ладно. Я бачу, як ти Ну, мене наоборот. подбодряєш. Наоборот, хуже зробив. Костік, ти лучший, ти машина, ти мене уничтожиш. Ти кіберкотлет. Вчора. Мені Ко- кажеться, що Костя даже не питається іграти. Костік, сонечко, а ну-ка сделай, мені больно. В ігрі. На вері я подумаю. Ти мені спасибо, Авік на голову скинув. А тут счет до скольки? Щас вийде. До 13. Тоже він понял спеціально, позвав мене, щоб поиздеваться. Нет, нет, отвечаю, бля. Який блядь. нахуй я їм, блядь, якщо ти мене проебуєш? Ну де нахуй? Якщо 0 Щас урона просто- по тобі дав. Понімаєш, зараз просто я зайду і побачиш, як він і мене роз'їбе. Та нет. Та ні, ні, блядь. З ножиком тут з якимось ходить вийобують. З яким ножиком? Та ти все кажеться, то я собі консольну команду дав. А, так можна. Поддається. Давай пістолетом, Бодя. Та поддається, видно. Костя, ти не замітив, що у нього нікнейм цифрами? Я замітив, що він на 4 дохуя, я понял це. Це, коротше, пароль від браузера в нього, поняв? Ага, конечно. Щоб ніхто не подивився його історію. То ти так этот скрив, що то його епічник просто. Да, щоб всі бачили, куди мене шукати. Ну хорошо, я тобі завтра дроном щось кину. Хорошо. Снікерс. А я думаю, Кока-Колу. Где моя Та нема. Кока-Кола? Я не А, люблю Кока-Колу, вона живчик, тяжела. живчик. Вона тяжела для желудка. Так, а ну-ка я давай зайду. Надо перезаходить, надо перезаходить. Спасибо, я їбав. До побачення, Не нахуй. хочеш за нами? Та, Давай блядь, понаблюдай. поіздівався надо мною, хватить з мене. Та чо поіздівався? Все, Просто на понаблюдати, як я добраніч. гратиму. На добраніч. Все. Дякую за гру. Не хочеш подивитися, як я Я граю? вже сказав. Ні. Познущались наді мною, блін. Ладно. Так, на цьому стрімчик буде завершено. Запис буде зберігатися на моєму YouTube каналі.
А якщо ви переглядали трансляцію в онлайні, то натисніть на сердечко і ви будете слідкувати за наступними стрімами. А якщо ви дивилися запис, то натисніть на підписку та колокольчик, щоб отримувати повідомлення про наступні записи. Пока!